Привіт знову, друзі. Це відео трошки буде відрізнятися по настрою, по декораціям і зовнішньому вигляду від того, що було пару годин тому. І в цьому відео ми будемо розмовляти про Конгрес, багато питань, багато людей чого ще не розуміють, і давайте це відео ми зробимо разом, бо це треба нам усім. І ми зробимо його для того, щоб люди могли піти, подивитися і для себе зрозуміти те, що не зрозуміло. Тобто, в кого, якщо є запитання щодо того, навіщо потрібен цей конгрес? Чи це не чергова якась, скажімо так, каналізація народної дії? Да? Чи це не черговий якийсь фейк, чи щось на кшталт того? Будь ласка, можете питати. Як я вже сказав, яка у нас складається ситуація в країні? Ситуація в країні складається насамперед з тих методів силового розгону, з методів кримінального, якби, зміни власника будь-яких бізнесів, тобто віджаття так званого рейдерських захоплень, а також за рівня життя українських громадян склалася ситуація фактично політичної та гуманітарної катастрофи в Україні. І люди не можуть знайти ніякого засобу вплинути на ситуацію. І люди намагаються і щось, якісь протести, наприклад, зробити. Але протести теж дуже важко робити, тому що не зрозуміло людям, кому можна довіряти, наприклад. Да? І це дуже сильно роздрібнює протестний рух. І люди повністю зараз, я кажу це як, скажімо так, міжнародний спостерігач ситуації в Україні, людина, яка свої 3,5 роки життя останнього присвятила подіям в Україні і вивченню тому, що відбувається, і аналізу, і розумінню цього процесу. Як я це бачу сьогодні? Я бачу сьогодні, що населення України, народ України став заручником ситуації, де йде, по-перше, політична боротьба між Росією та західною демократією. По-друге, ще третя страшна складова – це корупційна влада в Україні, яка, використовуючи, не цураючись використовувати НКВДшні засоби, яка, не цураючись навіть бути чимось схожою на попередній режим Януковича, який закінчився справжньою революцією в країні, продовжують під час, коли йдуть, скажімо так, розборки на великій арені, вони продовжують грабувати цю країну так, як вони грабували її до цього. Вони вважають, що ну, війна не війна, нічого страшного немає. І вони продовжують свої олігархічні контроль над всіма гілками влади, над також журналістику, яку вони просто тупо купили за гроші. І український народ є заручником цієї ситуації. Український народ затиснуто між цих трьох сторін, і люди платять за все, люди є спонсорами всього цього цирку, і вони платять за це своєю працею, своїм здоров'ям, своїми грошами, також життям своїх найкращих синів та доньок, і нічого не отримують за це. І тому така зневіра в українському суспільстві, тому одні люди просто вже песимізм повністю переміг, вони просто намагаються вижити інший день. Другі люди намагаються кудись за кордон поїхати і там влаштувати своє життя. І це все, я вважаю, веде до краху економічного насамперед. З економічним крахом обов'язково буде політичний, військовий, який завгодно. Після цього може статися колапс. Це є смертельна загроза для держави і державної незалежності України. Тому якщо ми про це подумаємо, нам треба щось робити. Для того, щоб зрозуміти, що зробити, нам треба подивитися на досвід інших країн, історичні приклади і зрозуміти, що саме треба зробити. Треба
для початку повернути владу народу України. Бо все, що ми маємо лише декларативні заяви та імітацію перед західними спостерігачами демократії в Україні. Насправді демократія в Україні закінчується через 5 днів після виборів. Після того, як люди пішли на вибори, і це є демократичним процесом, і це є результати виборів, зобов'язані поважати будь-які країни, будь-які уряди, бо це є воле виявлення української нації, українського народу, але через 5 днів після виборів український народ втрачає будь-яку можливість впливати на цю владу, будь-яку можливість контролювати цю владу, будь-яку можливість звільнити, наприклад, менеджерів, які в резюме написали одне, а прийшли працювати, і їхня праця не відповідає тому тим обіцянкам, тим перспективам, які вони рекламували під час співбесіди на те, щоб український народ прийняв їх на роботу. Це все дуже просто. Ніяких важелів абсолютно нема. Все це продовжується працювати в цьому старому, скажімо так, корупційному сенсі. І коли, скажімо так, вони крали і щось вистачало людям, то люди це ще більше терпіли. Але коли вони крадуть так, що вже людям не вистачає, плюс ідуть бойові дії, люди починають шукати вихід, як щось можна зробити. Для того, щоб щось зробити, по-перше, треба повернути державні органи України, працівників державних органів України, керівників державних органів України в правове юридичне русло, площину юридичну, легальну. Тому що ці люди всі, на всіх рівнях влади, ці всі люди займаються тіньовою діяльністю, яка нічого загально з державною діяльністю не має. Ці люди всі за схемами, оборудками намагаються збагатити себе насамперед. Цим саме цвіте і поширюється корупція. І це не просто пограбування українців та української нації, це також геноцид, саме справжній, тому що вся ця корупція в конкретних сферах, вона приводить до підвищення смертності українців. Як в інфраструктурі, так в системі охорони здоров'я, безпеки праці, військових будь-яких діях. Це все приводить як результат цієї непрофесіоналізму, корупційності, дисфункційності всіх цих державних установ. Це приводить до підвищеної смертності серед українського населення. Це є справжній геноцид української нації. Щоб це побороти, треба повернути їх в легальну юридичну площину, в якій вони вимагають, щоб також перебував народ України. Ну, це природньо, коли влада закликає народ дотримуватися Конституції, дотримуватися Кримінального кодексу, дотримуватися інших законів. Це абсолютно природньо і все це нормально. Але при цьому вони чомусь вважають, що ці закони писані лише для простих людей, а для них вже існують якісь виключення. І саме за цією своєю штучно створеною ідеологією вони працюють як в легальній площині, так і в нелегальній. Ми бачимо дуже багато ознак цього, і ми можемо тут годинами про це розказувати, і всі це знають, всі від цього потерпають. Що треба зробити? Треба для початку повернути їх в легальну юридичну площину. Як це можна зробити? Це не можна зробити, використовуючи просто їх закони через важелі влади, які вони повністю приватизували. Цього зробити неможливо. Тобто ви можете, як громадянин України, звернутися, наприклад, в поліцію, да? Написати поліс-рапорт про те, що відбувається корупція, чи ще що. Чи здобудете ви цим справедливості, чи пройде цей процес до кінця, як повинен нормально функціонуючих органах державної влади це пройти. Ні, він не пройде. Тому що начальник цього райвідділку сидить на зарплаті когось, та людина, на яку ви написали, вона піде і попросить
цього покровителя, цього начальника райвідділку, щоб він затормозив справу. Звісно, що він за це дасть якісь грошей. І розлючений на вас, він ще придумає когось найняти, щоб вам задати або фізичної шкоди, або залякати, або що ще. Ви можете піти в прокуратуру України. Чи прокуратура України доведе до того, щоб справедливість сталася, і щоб ця людина за свої злочини була заарештована, доведена до суду і отримувала покарання, яке вона заслуговує. Ви знаєте, що цього не станеться, бо прокуратура теж є кишеньковою. Прокуратура України не виконує свої державні функції більше. Все. Прокуратура України – це є приватизована державна установа, яка вже не є державною, і вона виконує замовлення тих, хто платить їм тіньову зарплату, тіньові оборудки. Це ж саме стосується Генеральної прокуратури України, яка повинна бути найвищим наглядовчим за законністю органу. Замість того, щоб наглядати за цією законністю, Генеральна прокуратура України покриває незаконність, а іноді навіть є генератором незаконності, коли вони склеюють голос опозиційного політика з якимсь там проросійським олігархом, і з 24 цих склейок вони роблять начебто телефонну розмову і видають її за доказ. Це є злочин, це є службова, як це сказати правильно, подлог, підстава, це злочин. І це, цим займається ніхто-небудь, не якийсь там аматор, да, який хоче когось там наклеп на когось навести, да, бо вони там посварилися із-за свині, або забору, або ще чогось. Ні, це цим займається Генеральний прокурор України. Тобто, я думаю, що тут все зрозуміло. З головним військовим прокурором, я теж думаю, що не треба нічого розказувати, коли ця людина порушення процесуальних норм йде на одне з найбільш популярних телевізійних шоу України і на ньому починає звинувачувати людей, вина котрих повинен доказувати суд, а не якийсь прокурор під час телевізійного шоу. Це порушення Конституції, це порушення прав людини, це порушення Кримінально-процесуального кодексу України або військової, та може від них він окремий. Це порушення, це злочин. Ці люди ніякої відповідальності за злочин не несуть. Тому, якщо ми хочемо за допомогою державних органів України навести лад в країні, ми це зробити не можемо. Чому? Я тільки що пояснив. Всі ці органи, законодавча гілка влади, що є парламентом, виконавча гілка влади, що є поліція, Нацгвардія, прокуратура, є приватними, суди, третя гілка влади, суддівська, також приватизована. Судді деяких залякують, деяких купляють, і судді роблять рішення, які з них по телефону на них вчиняють політичний тиск, на них вчиняють іноді фізичний тиск. І дуже часто їх просто купляють, і ми бачимо по суддям, по їх, ну, статкам, що статки не відповідають зарплаті судді, наприклад. То це є корумпований суддя, там все зрозумілося. Всі ці три гілки влади забрали у народу України і, ну, їх купили. Їх купили, вони належать зараз приватним особам. До народу України вони не мають ніякого відношення. В них лише символіка українська, в них лише серйозні там таблички, державні будинки і охорона. А функційні свої обов'язки для народу України вони не виконують, і український народ не може абсолютно нічого з цього приводу зробити. У українського народу немає ніяких більш важелів. Останній важель і саме головний важель, який є у українського народу, це їх репрезентативс в законодавчому зібранні країни. Тобто цей парламент у вас називається Верховна Рада. В цій Верховній Раді теж пройшла приватизація вже давно. Верховна Рада повністю на 80% абсолютно куплена. Люди отримують зарплату та бонуси у конвертах, у готівці, в яких послугах, ще в чомусь. І всі вони виконують замовлення дуже багатих людей стран, країни, виконують замовлення олігархів. Тобто, якщо якийсь військовий начальник або якийсь там керівник СБУ або керівник поліції зробив, підозрюється в якоїсь незаконної діяльності, то в функційній країні скликається комітет парламенту, і цей комітет має дуже великі владні повноваження. І цей комітет може усунути навіть цю людину, бо комітет, люди, які входять в комітет, є
людьми, яких обрав народ України для того, щоб робити закони і робити контроль над виконанням цими законами. Комітети, які існують в Верховній Раді України, є просто імітацією. Голови цих комітетів розставлені люди, які виконують замовлення олігархів і контролюють, що як, наче, навіть якщо в цьому комітеті є чесні накуплені депутатів, яких може 5 десятків набереться на 450 людей, там тільки 50 може накуплені, то голови комітетів будуть контролювати, щоб нічого не сталося. Єдиним незалежним, за нашими спостеріганнями, головою комітету був голова комітету антикорупційного Єгор Соболєв, народний депутат, і цього голову, який був непідконтрольний, який прийшов туди по квотам самопомічі, його прибрали звідти, тому що він не відповідав загальній схемі покриття злочинів в країні. Тобто український народ полишено будь-якого впливу на владу, і це чисто технічне питання. Ми не обговоримо особистості. Я не назвав практично жодної прізвища, окрім Єгора Соболєва, бо це був єдина людина, яка була незалежним главою комітету. Його прибрали, щоб поставити залежну голову комітету. Зрозуміло, так? І українського народу абсолютно ніяких важелів вплинути на ситуацію на 5 років фактично немає. Це не є демократією, це є псевдодемократією, це не тим, що повинно бути. І люди, багато людей, всі, хто у владі, вони не розуміють, що цим вони руйнують країну, цим вони послаблюють навіть свій вплив, цим вони роблять своє майбутнє дуже-дуже небезпечним і непередбаченим. Вони не розуміють, що це не приносить стабільності, це тільки робить гірше для їхнього власного майбутнього. Бо жага наживи перемагає здоровий глузд. От що відбувається. Що може зробити український народ, українська нація, що можуть зробити люди для того, щоб відновити цей контроль? Все. Ідея, яка тут розглядається ідея повернення державних установ України в контроль народу України. Тому що ці державні установи наразі приватизовані. Вони не відповідають своїм функціям. І це називається на Заході, наприклад, корумпованими. Да? Це, якщо кума посадили, він повністю тепер рулить, і там воно вже не виконує свої обов'язки перед народом, перед нацією, перед державою, у сенсі розвитку, да, і правильного курсу, а просто виконує якісь чесні замовлення, і люди цим користуються для того, щоб швиденько накупити, наприклад, якісь земельні ділянки, забудувати їх, продати ці будинки і заробити шалені гроші, використовуючи цю ситуацію. Тобто забрали щось у народу, країни, і використовують це для власного збагачення. От що відбувається. Якщо я не правий, будь ласка, я відкритий до дискусії, коли люди мені пояснять, що це не так. Поки що, за моїми спостереженнями і в порівнянні з іншими розвинутими країнами, в Україні ситуація склалася саме так. Що можуть зробити українці? Українці мають право сьогодні лише на єдину дію, якою є мирний протест. Під час мирного протесту, якщо ви взяли в руку палицю, вас вже можуть оголосити злочинцем, вас вже можуть зробити звинувачення, що ви робите хуліганські дії, що ви нападаєте на людей, що ви загрожуєте чомусь життю чи щось таке. Ви не можете взяти в руки абсолютно нічого. Ви повинні мирно там стояти і сподіватися, що ці люди зреагують на ваш протест. Ці люди на ваші протести не реагують. Ці люди реагують, як доказала історія новітня України, лише на коктейлі Молотова, на якісь там палки, на якісь там, тобто на якісь, скажімо так, акції, які є акціями насилля. Далі, що саме, чим займаються ці люди, в яких приватизували виконавчу гілку влади, у вигляді, наприклад, поліції, ці люди, вони самі атакують. Вони самі починають агресивні дії. Вони починають агресивні дії, і дуже часто ці дії абсолютно неоправдані. Це насильство, наприклад, поліції, ці дії поліції, які є більш жорсткими, аніж стандартні дії по затриманню людей, є неоправдані. Вони абсолютно, їх можна було не робити, не використовувати. Тобто ми бачимо,
що не просто вони намагаються, наприклад, там вичистити вулицю, да, відкрити дорожній там рух чи щось таке. Ні, вони ще намагаються зробити покарання ще до суду. Тобто вони намагаються людей залякати, забити і показати на всю країну, що буде, якщо ви будете виходити і протестувати про що. Це вже переходить не просто в розряд корупції і викрадення в української нації державних установ. Це вже переходить в розряд тиранії. Це є ознаками тиранії, те, що відбувається. Що люди роблять, що нам показують історичні приклади, люди роблять, коли вони є жертвами тиранії. Ці люди повинні почати робити свої власні владні структури. Тому що ті власні структури відбити назад у тих, хто їх захопив, вже неможливо практично. Це історія людства, історія революції, історія розвитку інших країн вже доказує. Їх відбити, повернути під контроль і вичистити, і наповнити новими кадрами, які не є корупційними, які будуть виконувати свої обов'язки, практично неможливо. Історія нам доказує, що треба створювати паралельні структури. Цей шлях починається з того, що перша структура паралельна, яку можна і треба створити, це є перший Національний український конгрес, який повинен стати майбутнім законодавчим зібранням країни. Це повинна бути альтернатива, народна альтернатива корумпованій, повністю приватизованій Верховній Раді України. І на цьому конгресі треба створити ще дві гілки влади. Виконавчу, поки що ми президента посаду не чіпаємо, але ми на цьому конгресі вже можемо робити вибір з декілька кандидатів, вибір нашого народного кандидата на посаду президента і цю людину готувати до виборів, гуртуватися навколо неї і агітувати за цю людину. Тобто ця гілка виконавчої влади, це проспект називається. В нас є проспект в вигляді єдиного кандидата, який ми можемо обрати, наприклад, там з 20-30 різні організації можуть привести своїх кандидатів, але за єдиною умовою, якщо ваш кандидат не проходить, ви все одно свої голоси тоді, свою підтримку віддаєте за того, хто його переміг. Це здоровий глузд, тому що Україна понад усе, а не ваше его чи ваш партійний прапор. Зрозуміло? І ми також не тільки створимо кандидата в президенти на цьому конгресі, ми також засновуємо силові структури. Це є виконавча влада. Ми засновуємо свої силові структури у вигляді українського Мосаду на даний момент. Тому що ті, хто захопив державні установи України, вони будуть чинити спротив. І ми вже впевнилися в тому, що цей спротив буде фізичним, насильницьким і кривавим. Це вони, ну, історія цього вже починається з Гонгадзе і триває по сьогодні. Ми це все бачимо. Тому до цього треба бути готовим, і для цього треба створити силові структури. І третю гілку влади треба створювати, формувати на цьому конгресі судову гілку влади. Тому що суди не працюють, суди дисфункційні. Треба створювати Український народний трибунал, треба створювати Конституційну кримінальну комісію, і всіми цими засобами тоді у нас будуть легальні шляхи перед, як мінімум, міжнародною спільнотою, повертати, якщо треба, то насильно всіх цих людей, які продалися, які пішли на зарплатню олігархам, повертати в правове юридичне поле, повертати в поле законів України і Конституції України. А вже потім можна буде вирішувати, коли це все повернеться, тоді вже мирним шляхом можна цю демонтувати систему, будувати нову, змінювати, якщо треба, Конституцію, змінювати закони під вимоги, які більш сучасні, надавати місцевому самоврядуванню у вигляді законів про територіальні громади набагато більше повноважень, влади, зробити справжні реформи правоохоронних органів, знищити цю внутрішню армію терору над населенням, а зробити поліцію за територіальною ознакою, як це в більш розвинутих країнах світу зроблено. Нарешті, зробити Національну гвардію, перетворити в бойові підрозділи, а не підрозділи охоронників концтаборів, якими вони на сьогодні є. І дуже-дуже багато реформ, реформи освіти, економічну реформу, нарешті зняти цей тягар податків з українських громадян.
забезпечити в законодавчому сенсі ті самі ідеї, які ведучі економісти, ведучі світлі голови пропонують. Тоді у нас з'явиться можливість у нас все це зробити. На сьогоднішній день нічого зробити не можна. На сьогоднішній день український народ, українське населення – заручник битви двох гігантів Америки і Росії. І під шумок, поки йдеться битва, корупційні всі ці держслужбовці, ціла армія грабує під шумок українську націю, українське населення. Грабує не тільки їх матеріальні ресурси, грабує, займаючись геноцидом українського генофонду, грабує українських дітей, грабує їхнє майбутнє. Тому це єдиний дієвий шлях, щось змінити. Ви всі хочете змін, ви всі бажаєте змін, ви голосували багато за Порошенка, тому що він обіцяв зміни. Це єдиний дієвий шлях повернути контроль над процесами, які відбуваються в Україні, під народний контроль. Будь ласка, на цьому я вам описав загальну картину. Це для тих, це інтродакшн для тих, хто не чув, може, про цю ідею, хто перший раз чує. Я вам описав досить, сподіваюся, логічно, що саме відбувається і що треба робити. І на цьому моменті я готовий відповісти на будь-які питання по організації, по задачам цього конгресу і все, що завгодно. Я не можу балотуватися в президенти згідно законодавства України. Мені не буде вистачати одного року прожиття в Україні, тому що я повернувся у січні 15-го року в Україну, і мене не було в Україні 18 років. А брехати і придумувати, що я кудись там на півроку їздив коня якогось купляти, як це деякі робили депутати, я цього робити не буду. Тому я не маю права бути українським президентом, якщо тільки ви не зміните законодавство і не зробите, наприклад, рішення, що достатньо 4 років прожиття в країні, тоді я буду мати таку змогу. Але згідно Конституції, яку ми не змінили і ще не змінили, я не маю права цього робити, тому такий президент, скажімо так, юридично може бути нелегітимним. Обов'язково створити технічний уряд з професіоналів. Це Конгрес повинен цим займатися. Тому я запрошую на Конгрес не тільки лідерів якихось громадських організацій або політичних партій, не тільки лідерів громадської думки. Я запрошую усіх адекватних людей для того, щоб ви могли приїхати, представити свої ідеї, представити своє бачення. І ми будемо робити якісь вже первинні тури, обирання, я не знаю, як це сказати, людей, бо нам треба буде створювати паралельний уряд. Це однозначно. Ми повинні дійти до того, що на момент президентських виборів, які будуть через рік після травня, тобто я пропоную на травень скликати цей конгрес, багато людей вважає, що вже скоріше треба скликати, це нам дасть так, можливість трошки довше часу витратити на агітацію, на те, щоб багато людей зрозуміло, хто такий єдиний народний кандидат президента України, щоб ми зламали цю карусель олігархічну, коли вони ставлять лише одних і тих же, яких показує 95-й квартал постійно і глузує з них. Правильно? Нам це треба зламати. Нам треба привести туди абсолютно нову людину з людьми, які будуть командою цієї людини, впроваджувати зверху тиск на цю систему, а знизу тиск повинні робити те, що ми вже створимо до того моменту. І ми заміщаємо Верховну Раду України, ми скасовуємо це взагалі як явище, і замість Верховної Ради України повинен бути Національний Конгрес, який
буде, ну, там буде вирішено, як він буде працювати, який повинен бути порядок роботи. І це повинен бути новий законодавчий орган України. Я вважаю, що в нього повинні війти всі активні патріоти України без всяких там цього багажу корупційного, який тягнеться за тими, хто сьогодні є депутатами. Давайте я почну відповідати, бо була маленька затримка. Я вибачаюсь, поки що, будь ласка, не задавайте питань, тому що я не вспію так відповісти. Давайте я відповім на цей кластер запитань, і потім ми будемо далі задавати. Дякую. Коли йде конгрес? Де конгрес, ми не вирішили ще, і ми це будемо вирішувати в останній момент, для того, щоб люди, які будуть намагатися саботувати цей процес, а це велика загроза для панування олігархату в Україні, щоб вони не встигли зробити якісь підготовчі такі глибокі дії для того, щоб скомпрометувати або саботувати цей процес. Але, наприклад, місцями, кандидатами, де це може відбуватися, є Відень, Австрія, Будапешт, Угорщина, Прага, Чехія, Краков, Польща, може бути Літва, можуть бути інші країни. Це станеться в Європі, це буде відносно недалеко від українських кордонів, тобто це не буде Париж, наприклад, щоб люди могли туди потрапити, і ми будемо організовувати арену для цього якусь відповідну, тобто чи конференц-центр якийсь, чи якийсь, я не знаю, там розважальний комплекс чи щось таке, для того, щоб можна було людям нормально там 3-4 доби, може навіть довше деяким, попрацювати під час цього конгресу, бо у нас дуже багато важливих питань, які треба зробити все це правильно, юридично і легально, і повернути владу народу України, контроль над процесом. Коли в травні? Как будет проходить отбор участников Конгресса? В Конгрессе могут участь принимать, в этом первом национальном украинском Конгрессе могут принимать участь будь-які громадяни України, але ви, по-перше, повинні бути абсолютно чисті від корупції, ви повинні бути абсолютно чисті від будь-якої симпатії або допомоги сепаратистам на сході до України, ви повинні бути чисті від будь-якої підтримки або симпатії до агресивної політики Росії в Криму та на сході України. Це перше. Друге, ви бажано показати, продемонструвати, зробити, тобто ви повинні надіслати резюме своє, своєю діяльністю за останні 4 роки. Також ви повинні мати двох людей, які більш-менш відомі, які можуть бути вашими поручителями, які підтвердять те, що ви кажете, наприклад, в тому резюме, є правдою. І, будь ласка, хто завгодно, пересічні громадяни, я рекомендую територіальним громадам або районам або селам обирати одного-двох делегатів, збиратися, тому що кошти треба цим людям зібрати хоча б на квиток, да, і на біометричний паспорт. От. Я вважаю, що керівники політичних та політично-патріотичних організацій повинні обов'язково, якщо самі не будуть їхати, то направляти мінімум 2-3-5 делегатів від кожної організації. Громадське об'єднання, політичні партії, політичним партіям, які були помічені в будь-яких корупційних оборудках або порушенні закону України, наприклад, порушенні роботи Верховної Ради, там кнопкодавство, розумієте, про що я кажу, всі ці діла, цим партіям заборонено приймати участь в цьому конгресі. Це, я одразу можу оголосити, що це блок Петра Порошенка, це опозиційний блок, це Народний фронт. Інші, але з цих партій деякі депутати можуть все-таки подавати якби заявку
представники цих партій. Ми будемо їх індивідуально розглядати, як вони голосували, що вони там робили. От. І також інші партії можуть подавати заявки, і ми будемо розглядати. Але ті, хто був задіяний з будь-якою змовою проти української нації, ми їх не чекаємо на цьому конгресі, тому що вони до української нації не мають ніякого відношення, а вони мають відношення до гнобителів української нації. А задача конгресу – не допустити будь-якого саботажу з боку гнобителів, тому що вони будуть намагатися це зробити. Міла Жукова питає, влада не дозволила створити конгрес. Цю владу ніхто не збирається питати. Я взагалі не розумію людей, які задають питання, а як відреагує Аваков на ваш конгрес? А яка нам різниця, як він на нього відреагує? Аваков підозрюється в злочинах. Це підозрюваємий. Яка нам різниця, як підозрюваємий, до якого вже їде, наближається поліцейська автівка, наприклад, в Америці, як він буде там реагувати на те, що його підозрюють і зараз його будуть заарештовувати? Чи треба поліцейським підійти і спитати в нього дозволу? Зрозуміло? Це просто питання, які люди ніяк свій мозок з того стойла, в який вас загнали, як худобу якусь, ви ніяк з цього стойла мозок, може тіло ваше вийшло, але мозок ваш залишився там. Ніхто цієї так званої влади нічого питати не збирається, тому що я вже пояснив, що всі ці державні установи і владні установи є приватизованими. Це все працює на олігархів, які просто грабують країну. Тому питати у них дозволу для того, щоб зняти їх панування над українським суспільством, ніхто не буде. Це ірраціональна поведінка і нелогічна. Ігор Блузько, я абсолютно не хвилююсь, я абсолютно комфортний. Це мене стискає трошки, я трошки скинув вже декілька кілограм, але ще трошки тут може стискає. Я абсолютно не хвилююсь, абсолютно комфортно себе відчуваю зараз. Які конкретні дії можуть відбутися після конгресу в Україні? Конгресу на території України не буде відбуватися, ви це розумієте, він буде відбуватися поза територією України. Після того, як закінчиться конгрес, ми робимо, якщо треба, то підпільні, таємні силові структури, які тепер мають ліцензію на силовий вплив на злочинців, насамперед на злочинців. Я розумію, що багато людей може боятися того, що це може вийти за якісь там законні рамки чи щось таке. Ні, за цим буде дуже суворий нагляд, за цим буде дуже сувора якби дисципліна, бо конспірація і дисципліна, вони завжди взаємопов'язані, або підпілля, бо від цього залежить життя наших найкращих бійців, скажімо так, людей, які готові ставати членами нових силових структур і боротися за права українського народу. От. І нічого не буде робитися без слідства та без суду. Тому що все, що робиться без суду, є за міжнародними законами і міжнародними поняттями тероризму. Ніякого тероризму відбуватися не буде. Будуть на все слідство і рішення Українського народного трибуналу. І якщо Український народний трибунал зробив вирок, тоді цей вирок треба виконувати силовим структурам. Буде працювати саме так. Люди, які будуть на конгресі, повинні, хто буде повертатися назад в Україну, вони повинні займатися працею, скажімо так, на місці, просвітницькою, своєю загальною діяльністю, розказувати, що це було, для чого це було, людей піднімати, і головне, ці люди стануть центрами агітації за майбутнього народного, єдиного народного кандидата в президенти України. Навколо цих людей вже за законами України, за цими легальними питаннями можна створювати агітаційні центри і агітувати за кандидата, який повинен війти в це коло, війти в ці бюлетені і розірвати це коло замкнуте, яке контролюється олігархами. Це абсолютно легальна діяльність, там ніякого не треба підпілля, нічого там не треба, і їх не мають права звинувачити будь-чому, тому що метою Конгресу не є втрата державності України, а є захист державності, самостійності та незалежності України. Насамперед, це головна мета цього Конгресу, для чого він і скликається. Тому що люди, які почали використовувати державні установи в приватних цілях, ці люди приводять до анексії Криму, до збройних конфліктів в країні, до інших лих,
це до цього привело не демократія справжня і воля народу України, до цього стану країну привели олігархи. Я думаю, що з цим ніхто навіть не буде сперечатися. Скільки приблизно членів Конгресу має бути, на вашу думку? Ну, скажімо так, починаючи з 200, закінчуючи, може, 5 тисяч. Чим більше, тим більш презентивніше буде рішення Конгресу для міжнародної спільноти. Повторюю, що буде вважати з цього Конгресу? Так звана влада українська, яка є олігархічною, або влада крадіїв і агресорів в Росії, нас це не цікавить. Якщо хтось не розуміє назви, будь ласка, в назву вдумайтесь, це перший національний український конгрес. Очолити МВС після виборів. Якщо мені довірить конгрес, якщо мені люди довірять, якщо ми прийдемо до перемоги і якщо ми отримуємо владні повноваження, я вже сказав, на пості того ж міністра МВС я зроблю справжню реформу правоохоронних органів. Я буду головним лобіювальником озброєння, легального озброєння населення України, щоб населення України, всі адекватні люди, мали право, будуть вони його використовувати чи ні, це вже друге питання, щоб вони мали право з короткостволом, легальним, захищати своє життя, здоров'я, своє майно. І це одразу змінить криміногенну ситуацію в країні, вже когось вкрасти в якоїсь матері одиночки там цю останню копійку, яка вона везе дітям щось купити, вже стане дуже важко. І поліція до цього не буде навіть мати ніякого відношення. Я бачу, як це працює. Я бачу криміногенну обстановку в Україні, в Нью-Йорку, де не можна мати зброю. І я бачу криміногенну обстановку там, де люди мають зброю. Це зовсім інше, набагато більш безпечніший і більш доброзичливіший клімат. Я це бачив на власні очі, в мене дуже великий цього досвід, я знаю цього більше, ніж будь-хто в Україні, я думаю. Тому я впевнений, що ми це можемо запровадити, зробити реформу правоохоронних структур, поліпшити відносини між поліцією та народом, поліпшити роль поліції, поліпшити матеріальний стан усіх силовиків безвиключно, почати з МВД, Національної гвардії, потім перейти до СБУ, зробити справжні розвідувальні органи, зробити справжні органи захисту державних інтересів, зробити цих людей, дати законодавчо і технічно цим людям можливість бути справжніми професіоналами, людьми, яких поважає суспільство, які в свою чергу поважають суспільство, які після виконання своїх обов'язків йдуть на нормальний відпочинок, абсолютно матеріально забезпечений, все таке інше. Це моя програма, це те, що я пропоную, і я можу дуже багато користі з цього приводу дати українському суспільству. Я знаю, як це виглядає, я знаю, як це повинно бути. Як цей кінечний продукт для замовника, головного замовника, яким є народ України, я знаю, як його зробити. Прага саме підходяща. Так, Прага дуже-дуже підходить, але ми ще будемо вирішувати і повторюю. До останнього моменту, скажімо так, ще ніхто не буде знати, де, щоб, ну, це за межі безпеки повинні бути витримані. В яких межах ви бачите тих учасників? Я сказав, збереться 5 тисяч, нормально теж. По білому світі наших професіоналів хватить, щоб вернути країну до розвитку. Саме так. Ми повинні зробити клімат в країні, коли нікого не переслідують, коли нікого не гонять, коли нікому, як тому Саші Боровіку, не відключає інтернет, якийсь Яценюк і все це інше. Зрозуміло. Коли ми це зробимо, 5 мільйонів діаспор, багато з них, багато дітей їхніх, отримали сучасну освіту, є першокласними спеціалістами, розумними людьми, працьовитими людьми. Вони, багато з них поїде, повернеться, вони побачать шанс в рідній країні, в країні своїх дідів та батьків, обов'язково. Ми повинні відправляти те, що робить Китай. Ми повинні, ну, якщо ми там, я не знаю, може 100 тисяч студентів ми не зможемо відправити, як китайці це роблять, але, ну, 10-20 тисяч студентів українські повинні щорічно їхати вчитися на Захід. І на Заході є програми цього. Вони спонсорують, це дуже дороге навчання в сучасних, самопрестижних закладах.
І вони будуть це спонсорувати, бо вони вважають, що ці люди тоді повертаються до себе додому і привозять демократичні цінності. Хіба ми не цього хочемо? Поки ми будемо ще реформувати систему освіти, поки ми нарешті зробимо правильні приватну систему вищого навчання, коли ректори не будуть якимись підпільними мільйонерами, тому що за екзамени люди несуть хабаря, і від цього страждає професійний рівень українських спеціалістів насамперед. Це велика шкода державі від цього. Це знищення научного потенціалу, інтелігенції, інженерії в країні. Це знищення. Це виходить з дипломом ідіот, я вибачаюсь. І цьому ідіоту тепер треба побудувати міст. Як ви думаєте, через який час цей міст, якщо він навіть буде побудований, стомиться і його вже не можна буде експлуатувати? Зрозуміло, це елементарні речі. Все це ми запровадимо, все це буде нашою головною метою. І тоді люди побачать шанс, люди побачать, це ж благословенна земля, і клімат, і ну все, я не знаю, і природа яка, і все. Ну як не жити там і не насолоджуватися життям? І звісно, задача людей, в яких є державне мислення, зробити так, щоб це було безпечно, захистити цю країну. Якщо треба, то відновити ядерний арсенал цієї країни. Обов'язково. Хто-то коротко написати, о чому річ, коли конгрес має состоятися. Ви це зрозумієте, коли ви відео це в запису вже побачите, бо я зробив вступне слово, де я все досить добре пояснив. Засудження злочинів режиму Порошенка буде на конгресі чи окремою процедурою. Це все повинно бути на конгресі. На конгресі ми повинні прийняти рішення про те, що державні установи не виконують функції, прописані для них в Конституції та в інших законах України, і тому українське суспільство повинно позбавити їх монополії на насильство, щоб встановити, якщо треба, силою повернути всіх в юридичну правову площу. Уявіть собі, що все, поліцейські, судді, прокуратура, починають, хочуть вони того, не хочуть. Да, десь вони там все одно будуть трошки саботувати, трошки буксувати, але вони вже змушені, бо їх, наприклад, ну я не знаю, залякали, наприклад. Да? Вони змушені виконувати свої обов'язки. Вже просто подумайте, скільки у вас вже відкривається шансів мирно, без крові, міняти в цій країні, без Майдану. Ось про що йде мова. Як ви ставитесь до націоналістів, свободи, правого сектора, Біллайського зазову? Чи бачите ви в них союзників? Чи взагалі зараз бачите когось союзників? Союзниками є всі адекватні громадяни України. Україна, нова Україна, свободна Україна може бути побудована лише центруючись, згуртовуючись навколо національної ідеї. Не треба тільки путати націоналізм, який був, до речі, також фундацією Сполучених Штатів Америки і продовжує бути головною ідеєю в Сполучених Штатах Америки. Багато людей цього навіть не знають. Думає, що там зібрався зоопарк різних там рас, націй і все таке. Ні. Це нація. Вони себе вважають націю. І національні інтереси, і національний гімн, і one nation under the God. Національні ідеї дуже сильно розвинуті. Багато людей цього просто не знає. Навіть включно імміграцію, яка просто сидить, якісь там свої власні гетто собі влаштували і не вивчають країну. Ну, то така справа. No. І саме ідея націоналізму і засади націоналізму зроблять Україну унітарною державою. Справжньою унітарною державою, не тим зараз якимось радянською республікою, яка вона по факту є сьогодні. Саме націоналізм. Але не плутайте це з нацизмом. Багато людей чомусь плутає це з нацизмом. І коли я кажу, що є титульна нація, нація українців, це не означає, що іншим націям або культурам заборонено розвивати свою мікрокультуру, мікроклімат, але вони на теренах України можуть це робити лише в рамках, які не на collision course, тобто не на курсі колізії інтересів з інтересами титульної нації. Тому що ця країна, повторюю, називається Україна. Вона не називається Норвегія, вона не називається там Гватемала. Це Україна. І титульна нація в цій країні – це українці. Націоналізм – це права технологія.
скажімо так, це права політична теча, і люди, багато з людей не розуміють, що таке праве. Багато з людей кажуть, о, ультраправо пішли, і це люди в яких страшенних масках, майже зі свастиками і все таке. Я нагадую людям, хто не розуміє, і це є таке вчення, яке не є правильним. Всі соціалістичні режими – це ультраліві. Більшовицький, комуністичний, нацизм, який плутають і кажуть, це ультраправі пішли? Ні, це не ультраправі. Бо праві кажуть про те, що свобода окремого громадянина набагато вище, ніж потреби держави цю свободу обмежити. От що кажуть праві. Я є, наприклад, правоцентристом. Я за те, що деякі свободи, конкретно в цій ситуації, яка в Україні, можуть бути обмежені. Наприклад, люди, які не поважають українські традиції, культуру, яким з неба впало українське громадянство, це питання, їх право йти на вибори повинно бути, наприклад, переглянуто. Це є вже, я в лівізну пішов, це я вже кажу про те, що держава повинна обмежити їх права, які повинні за правою ідеологією бути вище державних і абсолютно однакові з усіма. Це є праві. І національна ідея – це права ідея. Але дуже багато лівацьких течій під національним прапором намагаються збудувати націокомунізм, я б так це назвав. Ну, ці люди не можуть бути нами якимись союзниками чи щось таке. Але ці питання спочатку треба людям роз'яснити, і тоді люди краще розуміються, що таке право, що таке центристи, що таке ліваки. І все стане на свої місця, і люди тоді зрозуміють, куди вони саме належать. І тому люди, які в цих організаціях, «Свобода», «Правий сектор», «Білєцький за Азовом» і інші організації націоналістичні, вони повинні зрозуміти, що таке права ідеологія, і якщо вони з нею погоджуються, то так, це ці люди є нашими союзниками, обов'язково. Тому що ми виступаємо за УССД, українську соборну самостійну державу, ми виступаємо за цінності, за які билися вояки УПА, ми не погоджуємося з тими злочинами, які деякі, може, всі підрозділи зробили, і окремий буде стейтмент відносно стосунків наших міжнародних з Польщею. Обов'язково ми про це скажемо. Але так, ця фундація, на якій можна побудувати сучасну українську державу, це є засади абсолютно сучасного, здорового, гуманного націоналізму. Не плутайте з нацизмом. Багато людей, ці слова дуже однаково, здається, звучать, але це діаметрально протилежні точки зору. Бо націоналізм і права ідеологія – це свобода окремо взятого громадянина. Це право громадянина носити зброю і захистити себе навіть від свавілля влади. Оце є право ідеологія. Ідеологія нацистів – це що держава у вигляді гестапо, СС або НКВД – прийде і буде вас захищати, і буде створювати порядок якийсь там на вулицях, там і взагалі, і все таке. Це ліваки, це ліва абсолютно ідеологія, і ми є ворогами лівої ідеології. Кількість, я вже сказав, 5 тисяч збирається, дуже добре. Конституцію теж треба змінювати. Це буде розглядатися. Я впевнений в тому, що Конституція далека від ідеалу. Багато чого там можна взяти за основу, а все інше привести до реалій. І не просто переписати Конституцію, а цю Конституцію одразу закріпити законами і процедурами, які повинні прописані бути і бути як закон, які її доповнюють і роблять її працездатною. Просто якусь чергову радянську бумажку під назвою «Матеріали 26-го з'їзду КПРС» ми публікувати не будемо. Це те, що зробили в 96-му році, на жаль. Цього більш не буде. Конституція повинна бути спрощена, Конституція повинна змінити державний лад. Ми повинні вирішити, чи треба нам інститут прем'єр-міністра, чи треба нам інститут президентства. Бо обидва вони не повинні існувати, це нонсенс. Це нонсенс, і це історія нам доказала під час боротьби президента з прем'єр-міністром, коли був Ющенко і Юлія Тимошенко, і до яких фатальних наслідків це призвело. Це прописано було, ця поразка вже була прописана в Конституції, яку дуже погано
хтось клав, скажімо так, з усією повагою до цих людей, як їм серце боліло за Україну, все таке, але ці речі вони тоді ще не розуміли, на жаль, і це привело до цього. Також Конституція, я впевнений, що законодавче зібрання України треба абсолютно повністю реформувати, і ніхто там не повинен сидіти 2 роки. Вони повинні туди обиратися, тобто 5 років. Ніхто там не повинен сидіти, згідно Конституції, яка вам сказала, що вона на краще у світі, вони там сидять, згідно Конституції, 5 років. Це неправильно. Навіть американське суспільство не дозволяє своїм конгресменам там знаходиться більше 2 років. Вважається, що більше 2 років починається спокуса корупційних відносин. Вони повинні сидіти не більше 2 років, причому через рік повинна нам треба зробити, навіть на відміну від американців, процедуру повного аудиту виборцями свого представника в Конгресі в українському. І якщо він не відповідає тим обіцянкам, тим гарантіям, які він обіцяв або гарантував, повинна бути процедура його викликання, і він повинен втрачати свій мандат. Щоб це зробити, треба переписати Конституцію. Тому люди, які кричать, ви такі погані, ви там замах робите на українську Конституцію, я вам поясню, чому треба ці зміни зробити. І Конституція гарантує корупцію. Конституція, яка вказує на те, що депутати Верховної Ради України повинні там знаходитися 5 років, ця конституція така, яка дає такий строк, їм занадто довгий, ця конституція є базою, гарантією корупції в країні. Значить, цю конституцію треба змінити. Так вибори президента не виграє чесним путем. Якщо буде Конгрес, якщо будуть створені силові органи, якщо починається підтримка і агітація по всій країні, ми зможемо забезпечити нагляд за виборчими ділянками. І тоді з'явиться легальний шлях для того, щоб зверху почати руйнувати цю гідру. Ми будемо тиснути знизу завжди. Конгрес буде початком цього справжнього тиску. Хоча люди, мужні люди виходили на протести, мужні люди виходили на майдани, мужні люди продовжували щось робити, але це було недостатньо організовано, недостатньо єдино. Конгрес положить вже шлях для справжнього спротиву тиску знизу, який є абсолютно нормальним і природним для тих, у кого починається паніка і хто звик жити в радянській країні, де ніхто на вулиці не виходить і всі ходять на роботу і всіх там поведінку розбирають на партійних зібраннях. Ні. Знизу тиск повинен бути завжди. Якщо я стану міністром, наприклад, внутрішніх справ, я очікую тиск знизу, я очікую критику, я очікую, що люди будуть казати, що щось працює не так, як ти обіцяв. Це абсолютно нормальний природний процес. І якщо ми оберемо президента з незалежного кандидата, з народного кандидата, ми цим зруйнуємо їх зверху. І тиск цей зверху і знизу призведе до результату. Лише зверху недостатньо, цю людину знищать і саботують всі його починання. Лише знизу теж недостатньо, бо приймуть зверху тоді узурпаційні закони і згідно цих законів поставлять вас вне закону і теж будуть знищувати. Як ви хочете його скликати, іде. Я вже сказав, скликати ми повинні, використовуючи всі засоби, які в нас є, починаючи з Фейсбуку, починаючи з ютубних каналів, інтернет-каналів, особистого спілкування, не знаю, друк якийсь треба вийти на якісь газети. Людям треба донести цю ідею як засіб, реальний засіб змінити щось в країні. Все інше є імітацією. Мирні протести, я вже доказав, життя доказало, вони нічого не вирішують. Якісь постійні засідання, дискусійні клуби і створення якихось паралельних структур на словах, але люди не мають абсолютно ніяких повноважень на яку легалізацію, це теж не працює. Цим я знаю людей, групу людей, які роками цим займаються, результат нульовий. Що ще? Просто писати, обурюватися, яка злочинна влада, які ми нещасні, як ми потерпаємо, це теж нічого не змінює, результат нульовий. Я пропоную конкретний, легітимний, якщо можна так сказати, в очах міжнародного суспільства шлях, як це почати системно змінювати.
лідери мають такі корони, на жаль, вони не поїдуть. Ну, якщо лідери не поїдуть, то буде все зрозуміло. Я думаю, інші люди поїдуть, люди з їх організації поїдуть, які розочарувались в таких лідерах, які ну, постійно там корону протирають і немає часу на реальні дії. Ну, от Сергій Акімов пише: друзі, у нас очень много людей, которые хотят убрать эту гнилую продажную власть. А где же действия? Ну, с криком таким, багато тут цих позначок. Пока мы тратим свои деньги, выходим на марши мирно, которые пока дают, не дают результата. Может, пора встать всей Украине и создавать себе кумира и нагрянуть по домам этой власти? Пане Сергій, як ви собі уявляєте? Мені люди пишуть, треба вийти на всі дороги і заблокувати всіх. Але це треба зробити одночасно. Як ви собі уявляєте одночасно це зробити? Як ви збираєтесь це організувати? Що ви зробите? Черговий штаб? Зараз знову... Я не хочу критикувати Семенихіна. Я не хочу Семенихіна сильно критикувати. Але зараз знову оголошено про черговий штаб. Ну і що? Далі ж. Добре, штаб. Добре, штаби по всім областям. Добре, зробили штаби. Знову люди зібрали кошти там всіх кишень вже диряво. Щось там зібрали, зробили ці штаби. Що далі? Ну, зробимо ще штаби по районам. Ну, давайте по районам ще зробимо. Далі що? Єдиний легальний засіб щось змінити? Бо ніхто не збереться і по домам ніхто не піде. Бо якщо ви комусь підете по домам, ви порушуєте закон України. Ви порушуєте... ну, на частну територію ви заходите, погрожуєте комусь, фізичну розправу, може, починаєте. Ви порушуєте закони. У вас немає. Ви вне закону вже. Ви самі себе ставите вне закону. Ви вже саме просите, щоб вам заламали ласти і відвезли на Лук'янівку. І все. І на цьому все закінчиться. А половина хазяйновитих українців подивиться, почеше репи і скаже, та ні, я хочу вдома біля жінки сьогодні ночі бути, а не в Лук'яновському СІЗО. І все закінчиться. Всі ці штаби, всі ці рухи, все це, все, що ви можете зробити, ви можете вийти на мирний протест, і вони з вас посміються, і піти додому, бо ну, треба ж дітей годувати, треба ж якось жити за щось, правильно? І ви можете також створити політичну партію, ця партія повинна потрапити в парламент, в цій парламенті вона повинна стати більшістю, і тільки тоді у вас якась там зажевріє надія на те, що ви будете приймати якісь нові закони, і тоді ви почнете це все ламати. Які шанси у вас створення цієї партії, і де ви знайдете гроші на цю партію, і як олігархи вам цю партію дозволять просто так прийти в Конгрес і при цьому в своїх кишенькових засобах масової інформації від вас повністю не відвернуть народ. Про того напишуть, що зґвалтував, про того напишуть, що вкрав, про того напишуть, що взагалі якийсь неадекватний, про того напишуть, що він там з Росією постійно, він там наємний вбивця був в російській мафії чи ще щось. І все, люди відвернуться. І все. Правий сектор був дуже крутий, да? Правий сектор, який підйом був. І... А скільки правий сектор набрав на виборах парламент? Як партія правий сектор, парламент навіть не потрапив. А то і все. Вам ніхто не дасть це зробити. Тому не придумайте, будь ласка, утопічних цих ідей, а прислухайтесь до того, що вже побазовано на тому, що другі нації це зробили. Вони пройшли цей шлях. Вони це зробили. Вони сказали... Україна понад усе. Вони сказали, Америка понад усе. Вони сказали, Ізраїль понад усе. Вони відклали свої амбіції, вони відклали свою кулібінщину і придумування колеса заново. А взяли те, що працює, і почали це робити. І вони досягли. Доброго дня. Хочу запитати. Моя знайома запитувала, що робити, щоб не платити податок на воєнний збір, тобто примусово знімають зарплати. Дякую. Нічого ви зробити не можете, бо я впевнений, що на цей податок вони провели свій закон. Тобто у вас фактично, якщо ви ще гроші даєте на фронт, то у вас потрійне оподаткування. З вашого головного податку беруть гроші на Міністерство оборони, потім цей військовий податок беруть гроші, і ще ви щось там, якісь шкарпеточки, якісь там серветочки передаєте, це теж є податок, якби ви потрійне оподаткування.
нічого зробити не можете, там обов'язково вони прийняли якусь закону. Перевірте з адвокатами, я не є юристом, я не знаю, скажімо так, там деталі, як вони це зробили. Але я впевнений, що для того, щоб ввести такий податок, який прям зарплату людей знімають, то вони під це зробили закон відповідний і все. І сама найвища корупція зараз за матеріалами New York Times та спостерігачів міжнародних саме в вашій оборонній сфері. Саме туди, бо там все, що не робиш, нічого не можна проконтролювати, бо все закрито грифом секретно. Коли такі події, наприклад, відбуваються в Сполучених Штатах Америки, то Конгрес, спеціальна комісія Конгресу Сполучених Штатів має дозвіл на допуск на цю державну таємницю. І сховати нічого не можна. І вони є представниками народовладі. От. А у вас, я вже пояснив, всі ці комітети є під контролем олігархів, все це приватизовано, все це буде робитися так, а у вас там голова комітету, який за це відповідає, і якби повинен за цим дивитися, є Пашинський, громадянин Пашинський, який, ну, я думаю, ви розумієте, яка це чесна і заслужена особистість. Тому зараз вас просто обкрадають, вам зробили всі ці податки, і з цих податків вони продовжують собі розбудовувати свій власний добробут. Щось дають армії, а решту собі в карман, да і все. Хто такі ми? Ми – українська нація, Влад Юрченко. Чи буде континентальна армія, чи тільки розвідка? Будуть підрозділи. Для початку таємні, тому що по-іншому ніяк не можна. Для початку будуть таємні підрозділи, конспіративні, підпілі, які будуть, якщо треба, то силою повертати їх в легальну юридичну площину. Інших засобів немає, їх просто не існує. Благати їх немає ніякого сенсу. Ганьбити їх, казати їм, що ви ганебно себе поводите, немає ніякого сенсу. Ці люди розуміють лише мову сили. Саме цю мову вони намагаються незаконно застосовувати до українських громадян. Саме ця мова, саме цією мовою українські громадяни повинні відповісти цим людям, які захопили контроль над всіми державними установами. Забрали його від народу України. Будуть підрозділи, які, якщо треба, будуть вивчені, пересікати кордон, де завгодно, як завгодно, бути undetected, робити свою справу, розпилятися, розтворюватися і все таке інше. Будуть люди, які там перманентно будуть. Все це буде керуватися лише з-за кордону. Все це будуть новіші технології, новіша зброя, новіші засоби. Будуть використовуватися і все. Тільки так. Це принцип малої крові. Ніякої крові взагалі не треба, якщо на попередження закордонних частин Української повстанської армії, якими я зараз займаюся керівництвом, організацією, і які беруть на себе відповідальність за силове крило цього дійства, якщо вони будуть прислухатися до попереджень, їх доля в їхніх руках, я гарантую, що абсолютно ніякої крові або насильства застосовуватися не буде. Все, що треба, реагувати на попередження і поводити себе чесно і в рамках законів України. І вам абсолютно нічого не загрожує. Ну якщо ви після роботи, використовуючи свої державні повноваження, домовляєтесь з командиром спортивного якогось клубу, який у вас на незрозумілому і нелегальному фінансуванні знаходиться, і з того клубу йдуть троє молодиків з арматурами в руках, і свободовця забивають арматурою до полусмерті під під'їздом його власного дому, і ця людина потрапляє до лікарні, і декілька днів ще мучається, і в цих муках помирає, то мене зовуть не Олег Тягнібок, я ще комусь не зрозуміла. Мене зовуть Рустам Ташбаєв. І за цю людину ви повинні відповісти своїми смертями. Іншого виходу я не бачу. Я не буду, як Олег Тягнебок, звертатися до органів державних України, які державними більш не є. От це приватизовані лавочки. Я не буду робити цю псевдологіку, цю маячню.
люди, які вбили цю людину, відповідь буде вашими життями. Це зроблять таємні підрозділи під назвою «Таємна екзекюта закордонних частин Української повстанської армії». Бо ми стоїмо на захисті гідності та життя українських громадян. Якщо ви забулися, якщо ви вважаєте, що вам все можна робити, то є люди, які поставлять вас назад в юридичну легальну площину. Які партії мають делегувати на конгрес своїх делегатів? Повторюю, ті, які не зайняті якоюсь будь-якою співпрацею з сепаратистським рухом, з агресивними діями Росії, і не конкретно вже не доказано, що вони займалися корупційними якимись оборудками і використовували при цьому партію, партійну організацію для того, щоб це або організувати, або прикрити. Такі партії not welcome. Ми їх не очікуємо. З БПП ми нікого не очікуємо. З Народного фронту ми нікого не очікуємо. З Опоблоку ми нікого не очікуємо. З радикальної партії половину ми не очікуємо. Друга половина може з'явитися. І там вже індивідуально будемо розглядати. Всі ці там якісь там проросійські, просепаратичні, я там не пам'ятаю, всі ці фракції якісь там. Все, ми їх не очікуємо. Та вони і побояться поїхати навіть. Які наслідки дасть Конгрес? Конгрес дасть легальну юридичну площину в очах міжнародного суспільства для того, щоб український народ міг мати важелі впливу на корумповану владу у вигляді силових структур, навіть якщо вони підпільні. Бо це є пряме народовладдя. Всі на Заході дуже добре розуміють, що народ України зараз повністю заручених ситуацій і немає, тобто у вас вкрали останні важелі контролю над вашою долею, над вашим життям. У вас його немає. Вам просто вказують, що вам робити. Це просто великий концтабір. Це все розуміють на Заході. На Заході дуже розвинуте відчуття, що таке демократія, як народ повинен, якби в яких умовах жити і все таке інше. Там все це дуже бачить і там очікують, що український народ з цього приводу щось буде робити. Я пропоную шлях, як це робити. Пан Сергій Акімов, будь ласка, ви своєю, як це сказати, щоб вас не образити. У вас, я вибачаюсь, у вас трошки не вистачає розумових здібностей, щоб пропонувати щось конкретне. Ви пропонуєте, що ви кажете, як ви хочете це зробити, да? Ну, щоб всім дома олігархів і всіх корупціонерів одночасно зайти. Ви кажете, головне, щоб інформацію правдиву доносіть народу України і робіть ефіри олігархів. Як ви будете робити ефіри олігархів, які контролюють 80% або більше інформаційного простору в Україні? Як ви будете робити? Ви підете на п'ятий канал і повернете там виключатель, щоб ефір не йшов. Як ви думаєте, що вам за це буде? Як швидко завернуть ваші ласти? Як ви думаєте взагалі, коли ви з того Лук'яновського СІЗО взагалі носа свого на вулицю покажете знову? Не пропонуйте маячню, бо це є злочин. Ви робите злочин зараз до українського суспільства, тому що ви пропонуєте знову маячню якусь, яка ні до чого не приведе і лише людей відволікає. Валерій Бондар, Лідія Духненка. Саму кращу конституцію не потрібно змінювати. Восклицательний знак. Необхідно довести її до ладу та змусити всіх виконувати. Ну, змушуйте. Чомусь в Сполучених Штатах Америки нікого не треба змушувати виконувати американську конституцію. В Німеччині нікого не треба змушувати виконувати німецьку конституцію. А от у вас така конституція, бо вона сама класна у світі, що треба всіх змушувати, бо вона не працює без примусу. Без примусово вона не працює. Вам не здається, що ви не позбавилися цих ідей більшовізму? Ідей комуністичних суботників, ідей примусу і змусу людей щось робити.
Ви не побудуєте державу і суспільство, коли ви примушуєте. Треба зробити так, щоб людям було цікаво це робити, щоб люди саме, щоб в них було власне бажання це робити. Такі умови треба будувати. Тоді буде квітуче суспільство. Суспільство, яке на примусі ви намагаєтеся побудувати, ну, може досить вже цих соціальних експериментів над людьми. Було б добре, якби делегати подавали грошову заставу як гарантію участі у Конгресі, наприклад, 50 євро. Пан Безмірнє, у людей нема грошей, щоб доїхати. Яка застава? Давайте реально будемо дивитися на речі. Якщо ви хочете, щоб, наприклад, представники діаспори, які захочуть приймати участь в Конгресі, щоб вони вносили якийсь грошовий там, то я ще це можу зрозуміти. Но казати про те, що українці, бо чесність українська і бідність українська, вони слова синоними сьогодні, на жаль. Це я виступаю за те, щоб герої Збройних сил, щоб герої війни на Сході отримували за свій героїзм лицарський хрест з маєтком і державною пенсією, на яку він може заправити Porsche Cayenne. Я виступаю за те, щоб не бариги на Porsche Cayenne їздили по вулицям Києва, а герої війни їздили на Porsche на вулиця Києва. Але до цього ще дуже довго. Для цього, для початку треба отримати владні повноваження та запровадити справжні зміни насамперед в економіці України. І казати, що там треба, щоб вони гроші якісь, це ви тут переплутали. Конгрес – це честь людині потрапити на цей конгрес, я вважаю. Честь. А що буде 10 тисяч заявок, а приїде 100 – це ж ви переплутали це з якимсь іншим заходом. Якщо людина не хоче засвітитися, як заручитися підтримкою друзів з Фейсбуку? Я не знаю, про що ви питаєте. В чому ви не хочете засвітитися? Якщо ви будете учасником таємного підрозділу, ви ніколи не засвітитеся, ніхто вас світити не буде, ніхто на Фейсбуці не буде з вами там дискусувати чи ще щось. Ніхто не буде навіть знати про вас. Ви будете жити своїм звичайним життям, щоб на вас ніколи не впала підозра. Бо це буде робитися за принципами опришки. Теж народна українська традиція. Люди таємних підрозділів, якщо хтось думає, що там якийсь командос, будуть по лісу лазити, і в них обличчя буде, як у Шварценеггера, там цими зеленою і чорною фарбою вималюваною, цього не буде. Це будуть звичайні люди, які працюють, живуть звичайним життям, в яких є діти, сім'ї, все нормально. Але раз на рік ця людина пішла і зробила свою справу і повернулася в своє звичайне життя. І все. Це саме головний принцип безпеки, це саме ефективна сила. Це сила, яка звідусіль і одночасно її ніде нема. І вони нічого не зможуть зробити проти цієї сили. А якщо ми будемо якісь тут партизанські загони організовувати, то це їм подарунок ми просто робимо. Ну, партію Ляшка на Конгрес допускати – це одна справа, а допустити того Шухевича на Конгрес, я вважаю, це нормально. А він, на жаль, обрав партію Ляшка. То що можна зробити? Ви це обговорювали з патріотами в Україні. Я це обговорюю зараз з патріотами в Україні. От зараз, в цей момент, я обговорюю це з патріотами в Україні. Чи ви привикли до цих кулуарних, да? Там пошушукатися треба за спиною кожного? Ні. Звикайте до відкритості, звикайте, що ви є воїном, що від вас щось залежить. Звикайте до цього. Ви просто не звикли. Я бачу по багатьом навичкам, що ви не звикли. Ви звикли, що прийде якийсь проводник з якимсь цим сяйвом божественним навколо голови, і оце треба на нього молитися, і все буде добре. Ні. Ви будете це змінювати. Ви.
першу чергу створити народні суди. На території України, я не думаю, що ви там багато чого зможете створити. Вас там швидко дуже ласти заламають та повезуть у СІЗО. За кордоном треба створити український народний трибунал. Він повинен бути поза межами юридичними, куди вони можуть надіслати тітушок або поліцейських. Це просто логіка. І все. Коли у нас буде достатньо сил, щоб все це перенести потім на терени України, ми це зробимо. Так само було за Татюрком. Вивчайте історію. Було те саме. За кордоном було все створено. Почало працювати, почало робити тиск. Потім прихід до влади і всі ці структури стали основою, взяли на себе відповідальність і збудували абсолютно сучасну країну на той момент. Чи буде після Конгресу прес-реліз для іноземних засобів масової інформації? Обов'язково. Дуже велику увагу треба приділити тому, щоб світове суспільство побачило, що це таке, для чого це. І що це відчайдушний крок української нації, тому що більш іншого виходу вже нема. Благати людей, можновладців, які ж з вами сміються і над вами ж знущаються, і це все по світу всі знають, розуміють і бачать це, і взагалі в шоці, як ці люди, і зняти їх не можна, і піти вони не можуть нікуди, все таке. Всі зрозуміють, що, чому цей крок, що він виправданий, і я думаю, що обов'язково. З кожного города по представителю в Конгресі обов'язково, може і не одного, може більше. У Міхоботі новий кумір Ірина Черненко. Ну, пані Ірина, дозвольте мені вам нагадати, бо вас цьому не навчили явно. Дозвольте мені нагадати вам, що великі люди розмовляють про ідеї. Звичайні люди розмовляють про явища. Маленькі люди розмовляють про інших людей. Мені дуже шкода, що ви маленька людина і що вас дуже, ви мешкаєте в дуже маленькому світі, і ваш розум дуже такий маленький коробочці. Може, колись станеться диво, і ви цю коробочку розірвете і вийдете в світ справжній, він набагато більший, ніж вам здається. Де він буде проходити, коли він буде? Де він проходити буде, ще не визначено, повторюю. І це пов'язано також з питаннями безпеки учасників і самого процесу від саботування, або так званих провокацій, як більшовики це називають. І проходити ми плануємо, що, скоріш за все, в травні саме зручно його провести. Чи можливо зробити суд присяжних при Конгресі, який би мав силу в Україні? Суд, який неможливо купити і залякати. Оце була потужна юридична зброя. Щоб Конгрес мав право судити і Європа, і США, та інше. Дивіться, якщо я кажу про створення українського Мосаду, то я повторюю, якщо комусь не зрозуміло, юрисдикція цієї організації, чи буде це визнавати якась країна, чи не буде, нас це не цікавить. Нас це не цікавить. Наші українські державні інтереси можуть бути по всьому світу. Тому що коли у нас вкрали 2 мільярди доларів, і ці 2 мільярди доларів повезли до якоїсь країни, і там на ці 2 мільярди доларів якась крадій і злодій насолоджується, то це наші національні інтереси. І юрисдикція українського Мосаду, як і Мосаду ізраїльського, буде по всій планеті, вони будуть діяти. Якщо треба, то нелегально, якщо треба, то таємно. Тому що ми нікому не повинні звітуватися за те, що ми робимо заради наших державних інтересів, нашої державної безпеки, або повернення того, що належить народу України, України назад в Україну. Ми за це відповідати перед кимось не зобов'язані. Так би
робив Ізраїль, так би робили Сполучені Штати Америки, так робили інші країни. Франція та ж сама дуже не розшаркувалась ніколи і не коліна не гнула наперед ким з цих приводів. Зрозуміло? Далі. Суд присяжних я не знаю, але Український народний трибунал при Конгресі обов'язково повинно бути створено. В якому буде він формі, це залежить від людей, які хочуть під час Конгресу, долучитися до цієї справи, надати свою ідею з цього приводу, чи це буде якесь велике коло присяжних, чи це буде, наприклад, троє поважних людей обиратися на кожному Конгресі там заново, чи як це буде. Це, будь ласка, це залежить від вас. Але Український народний трибунал справжній, не фейкову якусь організацію, зараз вже щось там почалося. Там. Зараз побачите, буде купа клонів, купа фейків. Наведіться. Якщо у вас питання, ви можете мене запитати під час ефіру або написати мені в приват, я вам скажу, чи це справжнє, чи це ні. Та і все. І це обов'язково. Конгрес повинен стати запровадженням трьох гілок влади України. Справжніх, не корумпованих. Конгрес є законодавчим, силові органи є виконавчі, і кандидат президента – це перспективна виконавча гілка влади. І судово, обов'язково. Коли починають всі питати, хто там з нами, хто там разом з нами, з визволення, там, чи не з визволення, чи зі свободи, я повторюю, це для всіх громадян, це для всіх політичних партій. Люди повинні для себе визначитися, чи те, що я пропоную, має відлуння в їх серцях, чи вони розуміють це своїм там, розумовим розвитком, чи вони думають, що саме так треба робити, і тоді ці люди можуть прийти до висновку, чи треба в цьому приймати участь. А з кимось шушукатися, договарюватися чи ще щось, я не збираюсь, наприклад. Я пропоную це відверто, відкрито. І якщо в когось там з цим великі дуже проблеми, бо я не знаю більше здорового глузду, ніж те, що я пропоную. І якщо в когось з цим якісь великі проблеми, або хтось буде придумувати собі, що може Ташбаєв не такий, може він агент якийсь, чи ще що, то ці люди просто, як я це бачу, шукають собі привід, щоб нічого не робити. І тут вже треба розуміти, чому. Або вони дурні, або їх продали. Тобто, або вони продались. Сашко Білий казав, да, долари і кулі. Кулі вже спрацювали, кого могли, того прибрали. Всі інші, повторюю, хто не розуміє того, що є здоровим глуздом і не хоче в цьому приймати участь, то це люди або дурні, або продані. Там, ну, другого немає. Тому я нікого там особливо, там, особисто не звертаюся. Будь ласка. Ви лідер якоїсь організації, все відкрите для вас. Я запрошую всіх, це треба всім. Це треба, до речі, не мені, це треба саме насамперед вам. Це треба, щоб ваша організація більш не принижувалася перед корупційною владою. Тому що, якщо хтось не розуміє, Батьківщина, її керівництво, принижується перед корупційною владою. Правий сектор принижується перед корупційною владою. Інші організації принижуються перед корупційною владою. Тому що вони вас блокаду зробили, да? 5-го окремого батальйону, продемонстрували мускули, що вони можуть з вами зробити, якщо ви щось будете робити не так, що їм загрожує. Тому вони звинуватили того ж Тягнібока, да, що свобода повинна, граната як полетіла, ще до того, як було слідство чи щось ще. Вони вам всім продемонстрували, що якщо їм треба, вони вас поставлять на місце. І тому ви пішли з ними на компроміс. Я з ними на компроміс іти не збираюся. І тому я пропоную конкретні заходи, як можна змінити ситуацію в країні. Я не буду нічого робити наполовинку. Якщо когось це задовольняє, і вони не хочуть долучатися до цієї руху, боротьби, процесу, як завгодно це називайте, то це означає, що вони або бояться, або вони не розуміють, або вони, ну, запродалися. Все, там тільки три варіанти, там іншого нічого немає. Що робити з війною на Сході? Ніяких перспектив закінчити швидко цієї війни з цим керівництвом немає. Для початку нам треба навести лад в власному військовому таборі, згідно всіх військових хрестоматій і учбових, скажімо так, матеріалів.
Це знають всі, але чомусь в Україні вигадали якусь свою маячню, що спочатку ми на Сході переможемо, а потім ми повернемося в Київ і наведемо там порядок. Це називається неправильно, це працювати так не буде. І результат ви вже бачите. Вже війна на Сході за своїми термінами вже довше відбувається, ніж так звана Велика Вітчизняна війна Радянського Союзу під час Другої світової війни. Вона вже довше. Вона нічого не проведе з цим керівництвом, з цими засобами, зігнаних колін, самовговорювань, що ми без Росії не можемо, що там те, все. Чомусь Літва і президент Літви мають набагато більше сміливості, ніж така велика і багата країна, як Україна. Тому з цим керівництвом нічого не буде. Для початку треба, щоб до керівництва країни прийшов адекватний сучасний менеджмент. Тоді можна зробити евалюацію того, що відбувається, тоді можна запропонувати якісь конкретні заходи, виробити якусь конкретну стратегію. Ви спитайте будь-кого у владі, чи є стратегія закінчення конфлікту на Сході. Вам нічого не відповідь, бо в них її немає. Не боїтесь, що доки дійдете до реформи СБУ, вони не дадуть провести реформу МВС. Вони це хто? Я так і не зрозумів. Вони це хто? Якщо ми отримуємо владні повноваження, вони будуть сидіти в фільтраційних таборах, які дуже схожі на концентраційні. Вони будуть знаходитися, повторюю, в фільтраційних таборах. У кожного держслужбовця, який навіть не буде знаходитися в цьому таборі, буде підписка на невиїзд з країни на 3 роки, поки ми з кожним не розберемося, яку участь, яку роль він грав по грабунку країни. Тому вони, що там вони, ну якось мені це взагалі не цікаво. Тому що замість вони будуть адекватні люди зі зброєю в руках, в формі поліції, тримати їх в фільтраційних таборах та в СІЗО, де ми будемо з ними один за другим, як це робили західні союзники з нацистськими злочинцями. Те ж саме, табори були фільтраційні, СІЗО були і розбиралися роками, до речі. Декілька років розбиралися, хто є хто, кого стратити, кого випустити на волю, кому пожиттєво там чи 15 років в'язниці. Буде саме так, а як ви думаєте? Інакше ви не побудуєте праву державу. Якщо ці вони підуть знову відпочивати, насолоджуватися тим, чого вони у вас вкрали, то це ви не побудуєте праву державу. У вас не буде того нуля, з якого почнеться відрахунок нового життя. Ви просто аморфно перейдете в таке ж саме життя, яке було до цього, просто під іншим керівництвом, там, менеджментом чи ще чомусь. Ні, задачі такої не стоїть. Всі ці люди підуть в фільтраційні табори. Частина з них вийде на свободу під часткову амністію навіть того, що вони вкрали. Але з умовою, що їм заборонено це вивозити за кордон, переводити якісь там банківські рахунки. Ми це все зробимо, це технологічно все робиться. Вони все, що можуть, з тими 25 або 40% в залежності від того, як вони кооперують зі слідством, вони ці 40% можуть вкладати в українську економіку, створювати робочі місця, платити податки. Все. Інша частина піде на каторжні роботи, такі як, наприклад, пан Насіров. Я бачу його в полосатій робі з киркою в руках і кайданами, прикованим до наступного там, наприклад, мальдівського. От. І вони кийками машуть, бо нам треба, я вибачаюсь, там з Нікополю взагалі шляху нема. Мені треба було колись поїхати, і мені сказали, ти на BMW X5 не проїдеш, ти там залишиш всю колеса, пружини, там все залишиться, амортизатори. Я хочу, щоб ці люди, я думаю, це справедливо, якщо вони стільки накрали, вони повинні за місяць їм треба виплачувати мінімальну зарплатню, яка була на той момент в Україні, що вони людям запропонували у вигляді своїх законів та постанов. І за цю мінімальну зарплатню з них вираховувати те, що вони заборгували народу України. Тобто з'ясувати, скільки вкрав, наприклад, 3 мільйони гривень, да? І ми платимо йому 1200 гривень на місяць за те, що він машує на каторжних роботах киркою. І от поки він 3 мільйони не віддасть по 1200 гривень на місяць, стільки він буде махати. Якщо йому не вистачить на це життя, печалька, що поробиш.
Пока здесь разговоры, сразу несколько топ-чиновников, среди них Кананенко, Луценко, Ложкин, Ярослав Дубневич, Сольвар, Грановский, Ляшко и еще несколько высокопоставленных чиновников вывезли драгоценности на личные деньги за границу. Якщо ми заберемо назад під контроль народу України державні установи, якщо я, наприклад, стану міністром внутрішніх справ, я вам гарантую повну співпрацю насамперед з ФБР, з відповідним комітетом Конгресу Сполучених Штатів, навіть використовуючи мої особисті зв'язки. І я вам гарантую, що це все буде повертатися, заарештовуватися, повертатися в Україну. І скажу чому. Чому це не повертається, чому нічого зараз не можна зробити? Тому що приватна лавочка під назвою Генеральна прокуратура України не починає відповідні процедури, які треба надати нашим закордонним партнерам правоохоронних силових органів, тоді в них є підстава юридична для арешту, замороження, повернення будь-яких коштів в Україну. Вони це не роблять. Всі, хто вивіз за границю, вони всі башляють людям, від яких залежить їх переслідування. Що не зрозуміло. Коли цих людей там не стане, коли ми будемо впроваджувати справжні, а не фейкові реформи, я гарантую і даю свою персональну обіцянку, що я використаю усі свої зв'язки, всі свої знання і досвід для того, щоб все, що вони вивезли, а вони вивезли більшість в країни західної демократії, це все буде заарештовано, повернуто, цих людей буде екстрадовано, засуджено. І нам дуже багато шляхів будувати. Нам треба дуже багато робочої сили. Те, що до нас приїдуть німці там і штату Міннесота, да, будувати сучасні шляхи під обов'язково умовою, що 60% найманих працівників, включаючи також менеджмент, повинні бути українці, щоб вони їх навчили, як це робиться, щоб наступного разу нам через там 10 років треба знову цей шлях щось робити з ним, щоб ми вже нікого не жебракували цим політичним і економічним жебракуванням, щоб ми більше не займалися, щоб наші спеціалісти на побудоване в Україні або закуплене обладнання могли це саме робити. Але там буде багато ділянок шляхів, де техніка не пройде, скажімо так. Туди повинні приїжджати броньовані автобуси з в'язниці кожного дня, кожного ранку, і охорона з помповими ружами, і вони всі ланцюжком скріплені, в них кийки є, і вони розчищають цей, наприклад, ділянку дороги. Це називається chain gang, це явище існує, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Колись я буду проїжджати, я побачу chain gang, я вам обов'язково їх сфотографую. Вони в яскравих полосатих одежі, щоб якщо хтось там відірветься, якось перегризе ту ланцюг, щоб його можна було побачити там за 5 міль і наздогнати, і все як положено. Якщо, не знаю, може батога якогось ще треба охоронникам буде дати, якщо там хтось не вміє працювати, може когось треба буде повчити. Тільки так. І всі ці цінності, які за кордоном, все це повернеться. Так, кричить наш Сергій Якимов, радянська людина. Доступ к оружию, он дебил. У нас не тот народ, чтобы можно было иметь оружие, как в США. У нас, наверное, будет массовое убийство людей. Ви, пан Сергій Якимов, я вибачаюсь, ви є ідіотом. Бо якщо у вас буде пістолет і в мене буде пістолет, невже ви думаєте, що ви вихопите свій пістолет і почнете стріляти? Ви просто ідіот, який ніколи цього зброї не бачив, не нюхав цього пороху і не розуміє, як поводять себе люди, в яких є легальна зброя при собі. Останнє, що вони роблять, це вони до неї тягнуться. Ну ви цього не знаєте, ви цього ніколи не бачили, і ви свої забобони радянські починаєте тут працювати на українське суспільство вільних людей. Будь ласка, скрутіть свою вату і їдьте назад, де ви там те більшовицьке кубло, де ви належите своїми мізками і своїм тілом. І ще один такий буде тут більшовицький заклик, я взагалі з вас забаню. Люди, ви готуєтеся, щоб відловлювати тих днів, коли запрацює Конгрес. Повністю згодний. Тому я зараз постійно стресую питання розвідки. Вам повинно, за кожною гнидою повинні слідкувати 2, 3, 5 пар очей. Постійно. Постійно. Де мешкають, де пересуваються, хто там де, хто там як,
які автівки, які номери і все таке інше. Це все ви повинні робити. Конгрес або діаспора за вас це не зробить. Вам треба формувати ці ланки і це все робити. Я вибачаюсь, одну секунду. Липня 20-го року у Празі відбувся з'їзд українців військовиків. Це була організація під керівництвом Коновальця, на якому під керівництвом командира січових стрільців полковника Євгена Коновальця було створено українську військову організацію. Правильно, УВО, потім на другій конференції, на другому конгресі УВО було оголошено, що це ОУН. Так що Прага теж, я думаю, дуже цікаво з історичної паралельності зробити в Празі. Чи будуть проведені якісь консультації з майбутніми делегатами Конгресу до повістки денної? Обов'язково. Люди повинні розуміти, чому вони туди їдуть. Люди повинні розуміти розклад роботи Конгресу обов'язково. Ну, як я сказав, ми починаємо з того, що ми робимо швидку стислу оцінку ситуації в Україні, щоб на цілий день ці плачі і зойки не розтягувати, як це прийнято. Потім Конгрес заслухає свідків і потерпілих цих подій. Свідки повинні розказати нам, що з ними робили люди, які мають державні повноваження, яку шкоду вони їм робили, і при цьому Конгрес повинен визначити, чи має це системний характер. Якщо це має системний характер, то це не поодинокі злочини окремих людей, які просто мають владні повноваження. Ні, це система, і це може бути тоді підозра, що ця організація є злочинною. Якщо ці підозри підтверджуються, Конгрес повинен оголосити ці організації злочинними, поставити їх поза законом і оголосити про створення нових організацій, які повинні ці організації замінити. Конгрес легалізує народне сопротивлення системної мафії порошенківського режиму. Система буде питатися скомпрометувати наш Конгрес. Абсолютно вірно ви розумієте ситуацію, але ми їм це не дамо. Рустам, ви знаєте достойних, запрошуйте їх особисто. Так, особисто будемо запрошувати, коли ми вже створимо організаційний комітет, в який я запрошую усіх бажаючих. Ми будемо, хто знає кого, хто може кого. Ну, є люди досить, скажімо так, заслуги котрі кажуть за них. І у нас кажуть, репутація йде попереду теми. Цих людей треба обов'язково запросити, я вважаю. Сергій Тімо, по-твоєму, українці тупіє молдаван, поляків, румини, венгрів, прям перестріляються? Ну, дякую, пан Сергій, що ви ставите на місце це нещастя, цей осколочок Радянського Союзу, який якось сюди потрапив. Не розумію як. Вітаю, Рустам, краще Конгрес проводити там, де немає впливу Московія. Вплив Московії мається по всьому світу. І тому, будь ласка, розслабтесь. Нам треба скликати там, де буде зручніше, де буде безпечніше. І ми будемо вирішувати, що за Конгрес, як ми його проводимо і які рішення ми на ньому приймаємо, а не Московія, Німеччина, Чехія, Угорщина чи шайка блатна оцих крадіїв з України, ці олігархи. Не треба дуже сильно заморачувати собі голову, треба робити. По безпреділу української власті суддя, вони скажуть, що Конгрес – це терористична організація, всі учасники терористи, їх можуть час бросити в тюрму. Так, таке може статися. Так, можна потрапити в в'язницю. Можна стати політв'язнем. Чи готові ви на це? Це є ціна участі в Конгресі. Це є ціна за боротьбу. Це є ціна, ризик це. Я готовий до будь-чого. Я готовий до того, що вони тут, я не знаю, якісь посигнулиці до мене прийшлють, але я готовий до цього. Вам треба морально
подумати, що це не просто пішли, побалакали, морозиво поїли, да, кульки кольорові в руку взяли і насолоджуємося життям. Ні, це боротьба. Це боротьба, треба бути готовим. Одразу кажу, що організація закордонна частина Української повстанської армії, таємна екзекута є організацією, яка вважає напад на одного свого члена нападом на всю організацію. Це буде один з головних принципів. І чіпати будь-кого з нас я дуже сильно не рекомендую, тому що retaliation, відповідь буде неадекватна. Я не кажу, що вона буде адекватна чи симетрична, вона буде неадекватна. Тому, будь ласка, ви знаєте, хто з вас злочинці, ви прекрасно знаєте, що ви не праві. Тому я просто рекомендую цим не займатися. Те ж саме буде розповсюджуватися, коли ми будемо бачити будь-які ознаки, будь-якого тиску або намагання якийсь там фізичного впливу на учасників Конгресу. Всі ці люди, які будуть намагатися це робити, будуть одразу потрапляти в так званий чорний список, і ніякі правоохоронні міжнародні організації, охорони там прав людини чи що, вам не допоможуть. А ви про них і не згадуєте, коли ви починаєте це робити до українських громадян. Я вибачаюсь. Маленькі дітки, маленькі бідки. При теперішній ситуації в Польщі не найкращий варіант, будуть провокації. Взагалі не бачу ніяких проблем з Польщею. Абсолютно. Всі ці проблеми підігріваються з Кремля. І є люди, які не дуже розумні, як на польській стороні, так і на українській. Не дуже розумні, це я так м'яко, дуже м'яко їх характеризую, які на це ведуться. Бо Кремль зараз, за даними американської розвідки, працює на розкол суспільства в Сполучених Штатах. І саме це відбувається зараз між партією демократів і республіканців. І зараз вже це зрозуміли, вже є докази, що це системна була робота. І пішли заклики перестати між собою сваритися, бо це саме те, що потрібно Кремлю. Кремль шалені гроші витрачає на розкол Європейського Союзу, щоб це знову вони всі порозділялися і кожен сам за себе. Тоді їм легше свій вплив цей полубільшовицький, якийсь там НКВДшний, запроваджувати. І Кремль, звісно, Україні приділяє дуже багато уваги і для того, щоб в Україні не було друзів. Тому всі ці люди, які починають кричати, для кого там Львів, і всі ці прапора, і все це все маячня, яку вам кинули, як дурникам, і ви знову повелися. Скільки ви будете вестися на це, ну я не знаю, ну це якийсь, ну це примітивізм. А хтось це називає націоналізм. Це ніяк не націоналізм, це просто дуристика. Робиться одна нормальна заява, і ми це зробимо. Закордонна частина УПА, тому що це УПА, і є це нащадком славетної ОУН і УПА. І були проблеми з Польщею, і були злочини. Так, це було. Це треба визнати, треба мати мужність це визнати. І обов'язково ми зробимо маніфест, в котрому ми напишемо наше відношення до тих подій, вибачимося перед польським народом, напишемо, що ми очікуємо вибачень, якщо вони вважають за потрібне, за пасифікацію, яка проводилася поляками в 20-х там, чи яких роках. І ми повинні перегорнути цю сторінку історії і далі крокувати далі, як справжні нації, яких дуже нас більше спільного, ніж того, що нас роз'єднує. Нас більше спільно у порівнянні з людьми з Москви, які є агресорами, які завжди дивляться і сподіваються на те, щоб захопити що Україну, що Польщу, що Літву, що будь-кого завгодно. І будь-яка зараз робота і заклики дебільні, дешеві, граючи на псевдопатріотизмі, на псевдонаціоналізмі, граючи на ваших самих низьких інстинктах, що ваше село краще, ніж те село. Ось на чому це все побудовано. Всі ці заклики, це оце справжня допомога тим, хто в Кремлі зараз сидить і радіє з цих подій, що розгортається якась ворожнеча між польськими і українськими націоналістами. Це все маячня. І ті
воювали проти спільних ворогів. І ті воювали проти нацизму та більшовизму. І тих зраджували. І тих провокували. Немає чого нам розбиратися або ділитися з поляками. Або про будь-які територіальні претензії Польщі я цю маячню навіть слухати не хочу. Бо поляки своє слово тримають. І вони підписали міжнародні документи, в яких вони не претендують абсолютно ні на яку українську територію. Тому, ну, якщо людям подобається грати в якусь, ну, ці діла, ну хай грають, ну що я можу сказати. Порядок треба наводити. Треба робити, щоб поляки до нас на заробітки їздили. Але до цього руки не доходить, бо нам вже треба всім сказати, що Львів не для польських панів. А для кого? Російських товаришів? Бо закінчиться цим. Сто тисяч студентів вже є на Заході. Шановний, ці 100 тисяч студентів в Україну не повернуться. От чому проблема. То, що вони є на Заході, я це знаю. Вони на Заході залишаться. З них лише маленька жменька повернеться в Україну. Я кажу про зовсім другий процес. Пан Іван Графян вирішив, що він мене може взяти на своє дешеве псевдологіку. Він мені хоче задати питання ловушку. Да? Як би я на це питання не відповів, я все одно буду в ловушку. А, вибачаюсь, ні, вибачаюсь. Чи є у вашому баченні поєднання ваших пропозицій з пропозиціями Михайла Саакашвілі? Ні. Я вибачаюсь, пан Іван, я неправильно прочитав. Я не знаю, чи є якесь поєднання моїх пропозицій з пропозиціями Саакашвілі. Саакашвілі пропонував мирні протести, ну, сподіваючись, що їх масштаб стане таким, що ці злякаються і побіжуть. Я бачу все більш тверезим, скажімо так, поглядом. Я краще Саакашвілі трошки, хоч він більше мене там ходив по цим коридорам влади, але я краще його розумію, їхню психологію, скажімо так. Поєднання пропозицій може бути лише у сенсі того, що порядок реформ, який пропонував Саакашвілі, бо, ну, він там досить серйозну програму зробив, і вона дуже може співпадати з пропозиціями по реформуванню, але це все другий крок. Цей крок можна робити, його план так і називається, 70 днів після приходу до влади, да? Перші 70 днів у владі. Спочатку цю владу треба отримати. Спочатку цю владу треба повернути народу України від олігархів. Тоді можна робити реформи. І багато з того, що пан Саакашвілі пропонує, буде співпадати з тим, що пропоную я. Чому? Тому що, що пана Саакашвілі, що мене навчило західне англосаксонське суспільство тому, як повинна функціонувати держава та державні установи. Саме за того буде дуже багато збігу. От і все. Як ви збираєтесь за такий обмежений час відібрати кандидатів з України? Пані Лілія, кандидатів, багато з них ви вже знаєте. Це просто порядні, відомі люди, які роблять свою роботу, да, і не, нічого не займаються тим, чим займається, наприклад, Ілля Києва, да, або хтось такий схожий на нього. Цих людей ви всіх знаєте, їх дуже швидко можна підібрати, запросити. Багато людей самі захочуть, відфільтруємо засланих казачків, та й все. Це все можна зробити. Ще одна пані Світлана правдива. Ну, російськомовна, як правило, бо там чим більше російської мови я побачив, тим більше совка чомусь. Нашому народу розрішення на короткоствол давати не можна, воно неадекватне. Пані Світлана, ви неадекватна? Ну, ви псих? Якщо ви псих, я вам рекомендую, йдіть до лікарів, ну, здавайтеся, йдіть і кажіть, я неадекватна, помістіть мене там, якщо ще номер палати буде номер 6, то я буду взагалі дуже щасливий, я хочу там провести решту свого життя. Ви неадекватна, ви підете, здадете, ну, здаватися підете? Про кого ви кажете? Про себе розписуєтесь?
Чого ви за все суспільство? Це теж ознака радянської людини. Чому ви отожнюєте себе там або розписуєтесь за все суспільство? За себе кажіть. Ви себе вважаєте адекватно? Вважаєте. Добре. Вам буде право придбання, навчення, як їм користуватися, які можуть бути юридичні наслідки і право придбання короткоствола. Ви будете використовувати це право чи ні? Ні? Та які проблеми? Буде ходити без пістолета. А хтось буде ходити з пістолетом. І злочинець, він не знає, в кого він є, а в кого його нема. І потенціальному злочинцю вже стане набагато важче. І поліцейський, який хоче порушити закон, йому буде теж дуже важко це зробити. Бо поліцейський повинен до вас підійти вже зовсім з іншими інтонаціями і поведінкою. Якщо так багато неадекватних, то чому кожен не ходить з виделкою по вулиці і не встромляє її в перехожих? Я не розумію. Народний рух України в 89-му році зібрав двох делегатів на перший з'їзд через півроку після оприлюднення програми. Не розумію, що ви маєте на увазі. Це був 89-й рік. Це була більшовицька окупація України. Починається. На вашу думку, кого ви бачите президентом України? На президентом України я бачу особу, в якої є пеніс і два яєчка. Або якщо в нього не буде пеніса, то я вам гарантую, що в нього будуть дві сіськи і там ще щось. Таке, без пеніса. Ось кого я бачу на посту президента України. І скажу чесно, це стадне ваше оце мислення, воно вже трошки дістає. Президентом України повинна стати достойна людина. Цю достойну людину ми повинні обрати з наших рядів. Хто це буде? Я не знаю. Ну я знаю точно, що в нього буде пеніс і два яєчка, або ну, цицьки тоді в неї будуть. Один з двох варіантів, це я вам гарантую, віднесіть мої слова у банк. Скажіть, що зараз робити з війною на Сході, чому вона триває так довго? Я вже на це питання відповів. Всі угрупуванням людей, які ручкаються з Кремлем, вона буде тримати безкінечно. До речі, вони мають там сверхприбутки і все таке інше. Там всі вже влаштувалися, як їм треба. А ви, прості люди, йдіть і вмирайте. Поміняємо менеджмент, зміниться курс щодо війни. Які рішення майбутнього Конгресу ви передбачаєте? Я все це на початку відео розказав. Також ви можете піти на сторінку Конгресу. Сторінка називається, якщо ви в Фейсбуці наберете перший національний український конгрес, вам відкриється сторінка, там є один єдиний пост, в якому приблизно під всіма пунктами йде, ну, на чому конгрес повинен працювати, і також як до нього можна долучитися. Як будете виявляти засланих СБУ казачков? На це питання ви хочете, що я вам відповів в прямому ефірі? Кого це цікавить? Вас чи когось другого? Ну, от що я повинен про вас, пан Олександр Петров, зараз думати? От що я повинен про вас думати? Ну, тут тільки два варіанти. Або ви, ну, розумово обмежена людина, або ви це робите, що вас, ну, хтось дав завдання, може Рустам дурний, такий, як, ну, вони звикли працювати з дурними людьми. Ну, може, він зараз розкаже, як він збирається з'ясовувати заслани. Ви дізнаєтеся, якщо ви станете членом контррозвідки, тоді ви дізнаєтеся про заслани.
правильное действие создать конгресс, а то мы уже дошли до того, что бывший регионал Колесников грозит повесить всех националистов на Гиляке. Могу сноску с Фейсбука прислать, где-то сволочь не боялась. Ну, слухайте, вже Ларису Ніцой вже атакували, Мураєв та там ці інші. Вже все, вони, ну, слухайте, коли іде безкарність, і вона продовжується, і коли вони поховалися спочатку, а потім побачили, що правий сектор – це лише якесь таке погрозливе ну, прапор і візитка, але ну, більш нічого нема там фактично, так? Да? Ну, мусорку там деяких покидали. Ну, когось там придушили десь тихенько. Ну, це коли ще було спекотно, да? А потім все пішло в легальну юридичну площину, так би мовити. А вони ж всі легальні юридичні площині, вони ж як риба в воді, да? І все, вони потрошку-потрошку там нагліти почали, але ще більше боялися. Я пам'ятаю, як 3 роки назад вони боялися, там і в адміністрації президента побоювалися деякі кроки робити, і Аваков таким борзим не був. Все це поступово. Вас варять як жабу. Якщо вас кинути в кип'яток, тоді ви вийдете одразу на Майдан. Але якщо вас кинути в прохолодненьку водичку і поступово доводити її до кипіння, то вас зварять. І я не буду дивуватися, якщо буде бездіяльність, якщо ми нічого не зробимо, і через 2 роки вже почнуть публікувати в новинах, що вже почали знищувати фізично, вбивати, вішати ті, хто був на Майдані. Ви що, ви повинні зрозуміти, що коли свіча гасне з вогнем, то темрява все захоплює. Це треба довести до кінця і вичистити цю країну від цієї темряви. Тоді вона вже буде намагатися повернутися, але вже у нас будуть збройні сили, справжні силові органи і все таке на захисті стоять. А те, що відбувається зараз, зараз відбувається повна реставрація того, що було до цього. Чи може бути гостем на конгресі? Так, да, ви можете бути гостем, ви можете бути учасником, але якщо ви в статусі гостя ви не можете голосувати. Пропоную, щоб ви особисто запросили на цей конгрес Степана Хмару. Погоджуюсь з вашою пропозицією, я особисто буду запрошувати Степана Хмару на цей конгрес. Так, ви поки що, так, Єлена, пані Єлена Іваніця, яка у нас цей теж осколочок Радянського Союзу, на Леніна похоже, ти із-за Бугра. Ну, а що можна зробити? Ататюрк теж із-за Бугра, до речі, що зробив. На які деньги буде проведен конгрес? На гроші, які ми зберемо. От скільки зберемо, стільки і буде. Тому я закликаю усіх створювати організаційний комітет, і організаційний комітет повинен займатися цією фінансовою питанням. Я не можу всіми питаннями займатися і відкривати тут купу якихось акаунтів. І все це з мене не дуже добрий бухгалтер. Я ледве можу впоратися з тим, чим я зараз займаюся. Тому на проведення цього конгресу давайте зробимо організаційний комітет. І цей комітет, щоб збирав гроші. Я пропоную, щоб ці гроші десь в Європі, в якийсь європейський рахунок якоїсь людини, яка заслуговує довіру. І там, щоб це збиралося і готувалося. Я дам свою частину обов'язково. Рустам, дивіться, щоб до вас не влізли крашені націоналісти, яких розвелося дуже багато, толку з них нуль. Тільки шукають користі, вигоду для себе, а держава для них на задньому плані. Ну, користі у нас багато не знайдеш, щоб бути взагалі або в організації, або, наприклад, навіть в конгресі, то тут треба трошки якби, ну, від себе щось відірвати, щось зробити для цього. Це перше. По-друге,
все буде розбудовано так, що ну, вся ця маячня, вона просто не буде мати місця. Вона просто не буде. А ну, хто там фейковий, не фейковий, знаєте, це дуже важко судити. Треба людину помістити в середовище, де вона може дати якусь віддачу для початку. І подивитися, яку віддачу вона видає. Бо дуже багато людей, які б і могли б щось зробити, але їм сказали зверху так, давайте поки що сидимо і чистимо зброю. І що ці люди можуть зробити? Існує ж партійна дисципліна, правильно? От. Тому не треба узагальнювати, не треба так дуже боятися. Людям треба давати шанс, людям давати навіть іноді треба другий шанс. Да? І дивитися, що ми маємо на виході. Якщо на виході нічого немає, то ці люди просто, ну, вони усуваються, наприклад, з якихось там керівних посад чи ще чогось. І все, вони не заважаються, на ці посади йдуть люди, люди, які, ну, це елементарщина. То... В'ячеслав Володимирович, я завтра зайду на всі твої відео і розкажу, хто ти. Гарно буде. Що ви маєте на увазі, я не знаю. Будь ласка, розказуйте. Я якось зовсім не боюсь, хто я. Ви знаєте, я до себе ну, навіть з більшою повагою почав відноситися за останні 4 роки мого життя. Те, що люди мені казали, що ти робиш правильну справу, я впевнений в тому, що я роблю правильну справу. Ховати, приховувати мені нема чого від людей. Мені все дуже просто. Багато людей мені пише, каже, ти про себе розказуєш, вони ж бачать, що ти навіть не запинаєшся, нічого, то видно, що ти кажеш правду. Да і все. Як, по вашому мнению, возвращать Крим? Перше, що нам треба для повернення Криму, для того, щоб ми фундацію цього повернення запровадили, перше, нам треба зробити те, що зробили росіяни по відношенню до українців. Що зробили росіяни по відношенню до українців, особливо тих, хто мешкав в Криму, росіяни зробили рівень життя, який в 3 рази вище за рівень життя тих, хто мешкав в Криму. Тому нам треба зробити для початку. Не розсусолювати тут і якісь повітряні замки будувати. Для початку давайте зробимо рівень життя українців в 3 рази вище за рівень російських громадян. Це буде перша умова. І потім я вам розкажу решту плану повернення Криму. Але це перший крок. Коли ми зробимо цей крок, побачите, все буде набагато легше зробити. Крим, війна. Я все відповів. Будь ласка, ви повторюєтесь, чи це глюк тут якийсь? Культурний сектор. Це дуже важливо. Культурний сектор у нас повинен починатися з того, що ну, реформа освіти. Ця освіта є, система освіти є абсолютно більшовицькою, вона абсолютно не мінялася з фактично сталінських часів. Нам треба це поміняти, нам треба зменшити вплив батьків, які мають достатньо там більшовицьких якихось там ідей і звичок в голові на дітей. Тобто діти повинні більше часу проводити як в школі, так і скажімо так, в літніх, наприклад, таборах відпочинку та розвитку там і спортивного, і патріотичного, і все таке інше. От. І це дуже важливо. І система освіти – це перше. Друге, ми повинні впровадити нормальну систему захисту української культури. Що це означає? Це не означає, що ми повинні там усіх давити і чавити. Але ну, російська мова повинна бути лише на публічних каналах, які присвячені, наприклад, російській діаспорі в Україні, якщо можна так назвати. Занадто багато російської мови. Це перше, ну, вони намагались там якусь квоту робити і все таке, але з того, що вони взяли російський серіал і наклали на нього українські титри, від того впливу, тому навчанню цих псевдокультурних російських псевдоетики цієї, де тільки збрехати вони вчуть. І якщо в тебе щось в житті не виходить, то треба просто взяти пляшку горілки і запити своє горе, да, і все таке інше. От, від того, що титри українські на це наклали, лайно, воно все одно залишається лайно. Тобто це все треба повністю змінювати. Російськомовні люди повинні мати змогу да, дивитися російською мовою, телебачення і все інше. Ну, канали повинні бути українськомовними, а якась
частину телебачення повинна бути пропорційно виділена для національних меншин. Також дуже важливо історію повністю нам відновити по всім джерелам, які ми тільки можемо знайти, історію України, історію національно-визвольного руху і цю історію, яку ну, багато навіть людей, які вважають себе націоналістами, патріотами, вони її просто не знають. То що казати про пересічних людей? Коли пересічні люди вивчать справжню історію, справді, що було, де були праві, де були неправі, але як воно було. І коли люди побачать ту кількість людей, які постраждали страшенним чином від цих всіх соціальних експериментів у вигляді комуністичної держави, у вигляді посткомуністичної держави української і всього іншого, то ці люди, ну навіть який би в них не був там освітній рівень чи розвиток, вони дуже сильно над цим почнуть розмірковувати. І це теж від цього буде велика користь. Тобто культурний сектор один з важливіших, тому що все починається тут, а закінчується вже, коли людина хапається за зброю. І не просто так. Першим доповненням до американської конституції саме написали свободу слова, а не право носити зброю. А зброю поставили другим доповненням. От. Тобто культурний сектор, він архіважливий, як казав Ленін, з яким мене тут хтось починає порівнювати. І насамперед починається з освіти. Насамперед починається з освіти і закінчується тим, щоб такі люди, як Антін Мухтарський, не виїжджали за кордон і не кидали Україну. Закінчується це. Тарас, я запрошу відомих людей в свої ефіри, коли є можливість. Будь ли Саакашвілі на там конгресі желаним гостем? Майкл Саакашвілі, так, може бути гостем, може приймати участь, там треба подивитися. Я знаю, що законно, легально він 100% має право, ну він має статус мешканця України, як це, постійно проживаючи чи щось таке. Цього в нього забрати, ну він там, якщо вони заявляють, що в нього немає навіть цього, то вони порушують міжнародне законодавство. Не може людину, якби, полишити останнього громадянства, яке в неї є. Для цього є відповідні, ну, міжнародні закони. От, він може бути гостем, він може бути навіть, я думаю, учасником. Елена Іваніця, наш осколочок комунізму, як ви в Америці прожили 20 років без права там проживати? Пані Єлена Іваніця, будь ласка, слово Америка на будь-якої мови пишеться з великої літери. Якщо вам це не зрозуміло. Так же, як слово Україна. Я зараз вважаю, що ви мене дуже глибоко образили. І я не буду відповідати на ваше запитання, поки ви його не перепишете і напишете слово Америка правильно. Тоді я зроблю вам таку пошану у вигляді того, що я вам відповім. Будь ласка, шануйте інших і будете отримувати те ж саме на свою адресу. Америку з маленькою буквою писати ви на моїй сторінці не будете з тим, щоб я з цим погоджувався. Будь ласка. Так, мислю, за виборами потрібно буде слідкувати за кордоном українців, які захищені своїми державами. Обов'язково, так. І приймати участь у всіх-всіх процесах, насамперед фінансово підтримувати і організаційно повинна діаспора, якої 5 мільйонів за кордоном знаходиться. Наша біда – місцеві органи, містечкові князьки. Як з ними можна справитися, якщо вони пустили глибоке коріння? З цими містечковими князьками справляються реформовані правоохоронні органи дуже легко, дуже швидко. Коли у нас створюється поліція вже за територіальною ознакою,
І ви можете сказати, так, але вони ж тоді прикуплять начальника місцевої поліції, да, і буде таке, може бути, так, такий процес і в Сполучених Штатах Америки, але на це повинно бути те, в що ми переформуємо СБУ, в один з частин СБУ, яка зараз централізована, радянська якась, незрозуміла і дуже така організація, яка дуже має високий ризик корупції, тобто, бо вона централізована, зрозуміло, тобто керівництво там купи чи завербуй, там ФСБ чи хто, да? І все, і вся організація впала. Тому я саме за роздріблення, тому що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки розвідницьких організацій 27. О. І тоді є ДБР, Державне бюро розслідувань, яке має юрисдикцію по всій території України і яке має юрисдикцію над поліцією. І тоді ДБР втручається і дивиться, якщо ще й поліція прикриває місцевого князька, окрім того, що місцевий князьок робить якісь там злочини, да? Тобто це справа ДБР, так же, як це справа ФБР. Саме ФБР перемогла корупцію в Сполучених Штатах Америки. Тобто майбутня ця структура, яку я знаю, як її організувати, на яких засадах, які правила в них повинні бути. І в неї повноваження повинні бути навіть більше, ніж ФБР. ДБР повинна мати юрисдикцію по всьому, ну, глобальну юрисдикцію. Знову, якщо це комусь не подобається, але, скажімо так, це тільки, звісно, ну, бо це легальна структура абсолютно. І це повинно бути з дозволу уряду тієї країни. Але коли йде розслідування, наприклад, цінності, які вивезли з України, то я не бачу, що з цим у когось будуть проблеми. І проблема, наприклад, ФБР, що ФБР не має юрисдикцію на території там інших країн. Лише ФБР може втручуватися, якщо запросять якусь допомогу зробити, або ФБР може втрутитися, якщо при цьому використовувався американський сервер. Тому що американські сервера інтернетні по всьому світу є територією Сполучених Штатів Америки, на яку розповсюджується юрисдикція ФБР. ДБР, я вважаю, треба одразу позбавити цих обмежень і ДБР, щоб мало право приїхати в Австрію з дозволу австрійського уряду, з дозволу в кооперації з австрійськими силовими структурами і там займатися розслідуванням, да, з колегами своїми, займатися поверненням цінності в Україну і так далі. Тобто ДБР – це дуже серйозна організація, але спочатку треба розібратися з поліцією, з Нацгвардією, тому що це, ну, створює кримінальний клімат в країні. Спочатку це треба дуже чітко, швидко реформувати, зачистити. Це робиться дуже швидко. Всіх-всіх людей, які там раніше там були, все таке, все зачищається. І коли це перейде на новий якісний рівень, при цьому обов'язково паралельний процес озброєння населення України. Тоді це буде нова поліція, а так її поки що не буде. І тоді можна з СБУ розібратися, щоб зробити ДБР, зробити службу зовнішньої розвідки і зробити службу контррозвідки. Тобто СБУ повинно розпатися, бути реформовано на три абсолютно окремих органи. І ДБР повинно займатися всіми цими справами паралельно до НАБУ та ще там хто існує. Чим більше організацій, до речі, тим краще, бо вони... Коли одна організація, скажімо так, когось там купили, да, на когось натиснули, то третя організація все одно виведе це все на світ, на очі, і так воно працює. І розберемося з князьками, саме так. Плюс, ну, коли люди можуть захищати зі зброєю в руках свою власність, то там князькам дуже не розгорнутися вже з тетуханами, з отжимами, да, бо там вже, ну, таке відбувається, правильно? Ну, а там податково всі ці діла, там всі ці князьки дуже швидко шикуються, і хто в в'язницю, хто на каторгу, а хто починає каятися, віддає більше половини награбованого і починає жити по новим правилам. Це все робиться.
Але ж Конгрес теж українською конституцією не передбачення. Конгрес, його рішення теж будуть поза законом. Перший континентальний конгрес, який я вам пропоную піти, не знаю, може в Вікіпедії почитати чи ще що. Перший континентальний конгрес, який зібрали лідери американських колоністів, він не був передбачений в законах Великобританії. І в колоніальних законах, як і Великобританія, застосовували на своїх територіях. В випадку ж Конгресу, який пропоную я, український закон передбачає, що джерелом влади є народ України. Стаття 5 Конституції. Якщо український народ бачить, що державні установи не є більш державними, я думаю, що український народ має право висловити свою думку з цього приводу у вигляді або мирного протесту, або озброєного повстання, або у вигляді Конгресу. І я думаю, що з цих трьох шляхів самим ефективним, самим мирним, з найменшою кров'ю є шлях Конгресу. І Конгрес – це є пряме волевиявлення народу. Так же само, як таким прямим волевиявленням народу, абсолютно не відповідаючим будь-яким законам України, окрім 5 статті Конституції України, був Майдан 13-14 року. Бо Майдан 13-14 року, якщо ми відкладемо Конституцію України в сторону і просто будемо, наприклад, використовувати Кримінальний кодекс, то Майдан був, ну там дуже багато статей, дуже багато порушень. Там взагалі нічого майже не відповідало законності і порядку, до якого звикли так радянські громадяни. І щоб коли нарешті вони їдуть за кордонну подорож, щоб вони ходили групою по три людини, і один з цих трьох працює на КДБ. І може їм дадуть тоді чеки в магазин «Березка». І в цьому магазині «Березка» можна буде купити якусь магнітофонну японську касету. Розуміло? Будь ласка, позбавляйтеся цих, що ви там придумуєте, чому чогось не можна зробити. Все зробити можна, аби було бажання народу. Народ, якого немає бажання, живе в злидні. Народ, у яких є бажання жити гідно і нормально, вони живуть гідно і нормально. Якщо їм треба для цього зібрати перший континентальний конгрес, як це сталося 250 років назад в британських колоніях на території американського континенту, то вони це роблять. Львівщина з вами, пан Рустам, потрібно запрошувати духовенство, церква, народи, влада повинні бути єдині. Повністю погоджуюсь, і до нас є люди, які є капеланами, і вони просяться на цей конгрес. І ми запрошуємо обов'язково всіх. Лише поки що мораторій на священників Московського патріархату Української православної церкви. Тому що для вас якби буде окрема процедура перевірки. У нас є розвіддані відносно співпраці Московського патріархату на території України з спецслужбами Росії. Тому вибачайте, бананів у нас для всіх нема. Країна у стані війни, і ми повинні захищати, скажімо так, державні та політичні інтереси України, тому ті, хто належить Московському патріархату, вибачаюсь перед вами, але якщо ви захочете приймати участь у Конгресі, там будуть процедури додаткової перевірки. Пані Єлена ніяк не заспокоїться, продовжує Америку з маленькою буквою писати. Пані Єлена, why don't you go fuck yourself, you stupid bitch? Go fuck yourself, motherfucking idiot. Які конфесії? Я не розумію, що ви питаєте. Якщо ви маєте на увазі релігійні, то, будь ласка, свобода релігії повинна бути абсолютно. Сергій
хета чи нета, чи що це означає. Не треба підпільної боротьби, все треба проводити законно і легально. Конгрес треба провести в Україні із створенням партії, яка піде на вибори до Верховної Ради і президента, на вибори в місцеві органи влади. Тільки цей шлях буде демократичним і захопленням, і законним для захоплення влади і зміни у майбутньому. Пане Сергій, я вам пропоную почати цикл відеозвернень до людей на Фейсбуці з вашим планом. Будь ласка, вам ніхто не заважає саме цим шляхом захопити владу, як ви пишете, у майбутньому, демократичним і законним шляхом. Я все вже пояснив тим, хто не розуміє, а якщо ви продовжуєте не розуміти, ну, то тут. Тут вже не знаю, що казати. Рустам, представники діаспори приймуть участь у Конгресі приблизно в якій кількості? Дякую. Представники діаспори, я вважаю, мають право прийняти участь в цьому Конгресі, особливо люди, які робили, наприклад, волонтерські внески, люди, які спонсорували захист української держави, мають абсолютно повне право приймати участь у рішеннях по долі цієї держави. Я не бачу тут нічого неправильного. І я вважаю, що ті, хто буде казати, гроші нам давайте, а як нам жити, не вказуйте, це абсолютно ганебна поведінка, неправильна. І представники діаспори української, справжні патріоти, справжні націоналісти повинні приймати участь, як будь-хто ще. Вони мають, я вважаю, повне на це право. І я вважаю, що їх досвід, їх знання, вони дуже важливі і дуже корисні для національного руху в Україні. Ответьте на вопрос. Ви жили 20 років в Америці. На каком основании? Ну, нарешті, вас трошки розкумарили, і ви Америки написали з великою буквою. В Америку я поїхав по візі, яка в мене була на 30 днів. В стані нелегального емігранта, після того, як ці 30 днів закінчилися, я був ще 3,5 роки. Потім я отримав політичний притулок. Після того, це дуже довга процедура, я його отримав. І його практично нікому не дають. Але мій кейс розглянули, що мене в в'язниці кидало за те, що я відмовляюсь бути частиною цієї корупційної системи і все таке інше. Мені надали політичний притулок. З моменту отримання політичного притулку я отримав вже легальне право на роботу. До цього я працював за готівку, де завгодно. Мене ображали, мені іноді і зарплату не платили. Все це знущання людей, які є іммігрантами, які легально в країні, а я нелегально в країні. Я це все пройшов, весь цей шлях. Після цього я отримав легальне право на роботу, а мешкати в країні, в Америці, ти можеш і нелегально. При цьому твої права людини, вони ті ж самі. Вам це суспільство не зрозуміло? У вас ділять на людей та бомжів, чомусь бомжі у вас не люди, а люди, в яких немає паперів ніяких, то взагалі у вас, я розумію, не люди. В Америці такого нема. В Америці, якщо у тебе нема візи або права бути в країні, це не означає, що ти не людина. І Трамп, до речі, прийняв закон недавно, ну не закон, а наказ, executive order, presidential executive order, це називається, в якому він сказав, що зупиняти, наприклад, да, і перевіряти на наявність легальних документів бути в Україні можуть де завгодно. На що? Цей указ президента, бо це по-вашому називається указ президента. Указ президента України Порошенка. Конституційний суддя цей указ президента скасував 3 місяці тому. Як неконституційний. І у нас є великі міста, як Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Даллас та інші, які оголосили уряди себе, оголосили, що це safe haven, це територія, де нелегального емігранта ніхто не має права обшукувати, перевіряти або заарештовувати, або ще що, якщо людина тільки не скоїла кримінальний злочин. Вам все це, що я пояснюю, це для вас Марс, бо ви радянська людина, ви звикли, що повинна бути прописка. Ви звикли до того, що якщо 3 місяці ніде не працюєш, у вас вже тюрму можуть в Радянському Союзі потягнути. І все таке інше. Ви звикли
ходити трійками за кордоном, і щоб вас, не дай Боже, провокації і не завербувало ЦРУ, і все таке інше. Тому те, що я вам роз'яснюю, це для вас, ну, дивіться, щоб у вас там нічого не взривалося в цей момент. От таким чином я був в Сполучених Штатах Америки. Після цього я отримав всі документи і отримав грін-карту. І коли її отримуєш, там написано, що ти вже рік легально в країні фактично. От. І після цього мене життя так затягнуло, що я навіть не подавав на громадянство, коли я вже мав право повне на нього подати. А подав я на громадянство перед тим, як другий раз поїхати в Україну. Тому що я відчув, що хмари якісь можуть наді мною надвигатися. І тоді я подав на це громадянство. Тобто весь цей час я був нелегальним іммігрантом, 3,5 роки, що не забороняє мені знаходитися в країні. А легально я був всю іншу частину часу, якщо вас так цікавлять такі деталі моєї біографії. Сем дуже правильно каже. Сергей Гетто, то візьміть і зробіть. А то я бачу купу критиків, які самі нічого не роблять і тільки критикують і розповідають, як треба робити. Правильно. Етика суспільства, в котрому я мешкаю тут, в Західному, на півшарі, чи як це правильно сказати, планети Земля, тут ти не маєш права критикувати, якщо ти не пропонуєш щось краще. Не маєш права. Це, ну, вважається, ну, неприємним, ганебним вчинком тебе. Може, серед друзів там можна шуткувати, але на роботі, в корпоративній етиці сучасній, ну, якщо ти так зробиш раз, скажімо так, люди подивляться, нічого не скажуть, а якщо ти зробиш це, ну, побачу, в тебе є така звичка, тобі підійдуть і щось скажуть з цього приводу. А у вас це вважається нормально. Ти в Вашингтоні зарплату получаєш? Так, всі американці отримують зарплату в Вашингтоні. Ми їдемо в Вашингтон раз в місяць, стоїмо в черзі. Там така черга, ну, іноді 5 днів треба стояти, і саме там в конвертиках нам видають зарплату. Да? Почему нельзя провести конгрес в Україні? Пан Сергій Долєцький, конгрес в Україні не можна провести, тому що ви не розумієте, чому цього зробити не можна. Тому що мене, наприклад, можуть фізично вбити, а ви мене не захистите. Мене вже раз возили вбивати. Де ви були? Тому що багатьох людей, які будуть свідками тих злочинів, які робить ця система, ці люди повинні бути вимушені були врятувати своє життя і виїхати з території України. На Захід. Ні. Я не кажу про якийсь сепарів, я не кажу про якийсь там проросійський. Це питання взагалі не розглядається. Я кажу про нормальних, адекватних, сучасних людей, які були вимушені поїхати в Польщу, в Угорщину, ще кудись, просити якогось політичного притулку, хтось до Мексики доїхав, хтось до Сполучених Штатів. Таких людей дуже багато за останній час особливо. От. Ці люди є свідками справжніх злочинів. Одного знаю, в Южноафриканську Республіку навіть поїхав. Бо його, ну, вб'ють, якщо він з'явиться в Україні. Що не зрозуміло? Що за питання, взагалі не розумію. Проводьте конгрес в Україні. У вас там дуже багато конгресів проводиться, до речі, конференцій, зустрічей, да, дискусійних клубів. Результат. Бачите, який, да? Конгрес буде проводитися за межами території України. Знаєте чому? Тому що під судом над Трухановим те, що сталося, і тому, що сталося під Верховну Раду декілька днів тому. За цього він буде проводитися за кордоном. Бо на ньому будуть випрацьовуватися питання покарання злочинців у погонах. Якщо ви хочете, щоб ми ставили питання покарання поліцейських, які порушують законодавство України на території України, де ці поліцейські мають фактично безмежну владу, то, ну, або ви розумово там трошки щось не так, або ви, як це більшовики називають, провокатор. Да? Тобто вас підіслали, щоб ви задали таке питання. Ви там з'ясуйте, яка з цих причин актуальна. Завтра зарплата є в получі. Ну, слухай,
товариш інфузори, ну іди там потроль когось, ну, свого рівня хоча б. Ну що ж ти? Що ж ти так себе? Так, вата починає додаватися у нас у глядачі. Так, давайте так зробимо. Якщо це бред, ми вас блокуємо. Цього, що зарплати в Вашингтоні, ми блокуємо. На цей раз в мене вже є час, щоб це робити. Знову пані Єлена ніяк не заспокоїться. Рустам, можна відповідати на простий вопрос? Ви прожили в Америці 20 років без громадянства. Скиньте. Що повинен скинути, я не знаю. Да, можна. Я знаю людей, які живуть тут 56 років без громадянства. Уявіть собі. Ну, в Радянському Союзі без громадянства 20 років було важко, да? Чи 56? Ну, вибачте, планета, вона не вся така, як був Радянський Союз. Я розумію, що ви до Радянського Союзу звикли і по цьому світогляду ви міряєте всю іншу планету. Ну, робіть собі закордонний паспорт, їсти, дивіться, якось вчіться, я не знаю. Так, всі заблокували. Знову повроводить це на якесь, ну, незрозуміло розборки, ну, то таке діло. Давайте не будемо перейматися. Так. Алла Кіт щось тут питала, я не побачив, але хтось їй відповідає, що Конгрес буде мирний, ніхто вже автомати до даній стіні буде. Якщо люди зберуться пообщатися і зразу всіх пов'яжуть, ні, пан Сергій, їх ніхто не буде зразу в'язати. По-перше, або заблокують вхід, або заблокують вихід. Потім перепишуть усіх активістів, познімають їх. Вони ходили по Майдану, знімали нас там з усіх ракурсів. А потім когось з них будуть очікувати невідомі з монтіровками в руках. Якщо ви, пан Сергій Долєцький, цього не розумієте, то я не знаю, в якому світі ви там мешкаєте. Чи може ви з діаспори, яка там, ну, з тих, що Порошенко, вважає, що Порошенко всіх в світле майбутнє веде, чи що. Коли вас поставлять на коліна та вдягнуть вам мішок на голову, тоді ви зовсім по-іншому будете сприймати слова Рустама Ташбаєва. А так, поки, ну, знаєте, ви їм загрози ніякої не ставите, мішка вам на голову ніхто не вдягає, тому хочеться, да, пофілософствувати. Ну, філософствуйте, ну що. Полтава організовує якусь партію. Якщо він дасть заявку на Конгрес, чи запросити його, повторюю, якщо, ну, запрошувати я Полтаву не буду, але якщо він дасть заявку на Конгрес, я думаю, що як будь-який громадянин України, який, ну, його не помічено в якихось корупційних оборудках, да, і, але його помічено в волонтерській діяльності. Він збирає гроші, да, і передає їх на фронт. Тому я вважаю, він має право бути делегатом такого Конгресу. І Конгрес, якщо хтось думає, що хтось готує більшовицький конгрес, де всі проголосують за одностайно, ну, я не думаю, що таке буде. Да, будуть різні точки зору, і це нормально і природно. Ну, але, звісно, що не повинно бути так, щоб більшістю людей на цьому конгресі були якісь порохоботи, бо ці так звані порохоботи – це люди з подвійними стандартами, це люди, які закривають очі на явні проблеми і маленьке дуже досягнення починають гіпертрофувати, тобто роздувати їх, робити їх великими, щоб якби завищити їх значення в очах суспільства. І це є маніпулятивною технологією, і це є неправильною поведінкою. Ну, так що я думаю, що ми зробимо так, щоб там не було більшості, але, ну, різні погляди, там, точки зору повинні бути. Конкретних agent provocateur, як, наприклад, це, як його, Олєшка, ну, таких людей не буде допущено на Конгрес, тому що Олєшко, ми бачили, як Олєшко ходить і охороняє Вадик Гумін, один з підозрюваних в викраданні та вбивстві людей з Майдану. Якщо людина ходить і такого охоронця має за собою, то ця людина, значить, має відношення до таких людей, да? І, ну, він себе скомпрометувався. І свободи слова тут не до чого.
Так, всіх заблокував, кого міг. Париж з вами, дякую. Великий констабер 100%. Так і є, я думаю. Так, починаються ці обілєнки. Я його забанив, але дуже багато людей на нього відволіклося. Доброго вечора, Рустаме. Не замикайте все на себе, всі процеси, бо закопаєтесь. Треба негайно розбудувати та структурувати спілку. Треба ще спікерів, крім вас. Потягнемо айтишників. Зараз треба. З вами я погоджуюсь, але для захисту організації, для захисту взагалі початку, щоб не задушили, на жаль, я вимушений все замикати на себе за елементарними законами конспірації. І люди одне одного не знають, але знають мене і мають контакт зі мною. Потім, коли ми зробимо, я зроблю, да, всі перевірки, ми запевнимося, що, бо ми не можемо допустити будь-якого агента в комітеті організаційному, в закордонних частинах Української повстанської армії, чи ще десь. Тому, на жаль, я вимушений в ручному, так скажімо, режимі зараз це все робити, але коли ми визначимося з перевіреними кандидатурами, тоді, да, буде я. Тут не так і багато часу залишилось у мене. Я думаю, на це є декілька ще днів або тижнів максимум. І це колектив людей повинен це робити, бо я сам це все, ну, фактично не можу потягнути. Полтаву Андрія треба звати, він воліє за Україну. Да, він воліє за Україну, в якій досягненнями вважається, що 1,5 гектара землі дали іранцям для вирощування якихось там сільськогосподарських. Він це як, ну, шерить цей пост, що це досягнення. Або коли на $1 мільярд американці поставляють нам тепловози. Він вважає, що це велике досягнення. Я не за таку Україну волію. Я волію за Україну, де іранці будуть на своїх полях вирощувати, що їм там треба, а тепловози ми за допомогою, може, американців, да, за допомогою їх научної думки і розробок, але будемо робити саме, щоб ці тепловози виготовляли промисловість українська. Тоді ми будемо багатіти. А якщо ми будемо продавати ресурси задешево і купляти в 10 раз або в 100 раз дорожче за ці ресурси готовий продукт у вигляді тепловозів, то це дорога в банкрутство. Це всі економісти це знають. От. І такі, як Полтава, вважають, що це досягнення. Це дуже небезпечна тенденція. Рустам, ответьте, как можно жить в Америке 20 лет без гражданства. Пані Єліно, приїжджайте і працюйте, не порушуйте закон, ніякої кримінальної немає за вами активності і живете. Є люди, які живуть, в мене знайомий, 28 років нелегально. Нелегально. Ані грін-карти, ані політпритулку, ані громадянства, нічого немає у людини. Живе. Обмежений, да, не може там на вибори ходити, але живе. Тепер пані Єліна мене питає, хто ви. Я не розумію, вас забанити чи що? Йдіть і вивчайте, хто я такий. Скільки є членами Конгресу? Не розумію вашого питання. Скільки може бути членами Конгресу? Я думаю, що не обмежена кількість для першого Конгресу. Вже коли ми випрацюємо, як ці Конгреси повинні знову там скликатися і все таке інше, як вже законодавча гілка влади в Україні, то цей перший конгрес, який повинен бути не, якомога більше людей, він повинен вирішити саме, яким чином це треба робити. Чи є однодумці, помічники, кому довіряєте, чи все самотужки? Є помічники, але багато роблю самотужки, я ж кажу, для саме security reasons, для те, щоб забезпечити початкову безпеку цьому процесу. Яка динаміка, скільки людей вже на сьогодні? Я, мені треба перевірити, я добу вже не перевіряв, скільки людей подало заявок навіть. Я не, ну, не встигаю трошки.
Як будуть прийматися рішення Конгресу впродовж боротьби з режимом, наприклад, створення судів і силових структур? Це не справа 5 днів. Михайло, я розумію вас. Я думаю, за 5 днів ми справимося, тому що ви ще працювати ефективно не вмієте. І ви звикли до цієї безкінечної балаканини в Україні. Ми продемонструємо, як за 5 днів створюються силові структури. Як розповсюджувати серед українського народу ідеї та рішення Конгресу, якщо не буде свого каналу ЗМІ? У нас немає поки що свого каналу ЗМІ, дуже обмежені поки що можливості, але ми можемо по соцмережам це розповсюджувати, що має теж дуже велике якби, значення. І незабаром ми будемо щось все ж таки створювати, треба це обов'язково робити, і де будуть якісь, скажімо так, новини і все інше доноситися до народу, але знову це поки що, якщо це відеоформат, це поки що тільки інтернет, тому що ну, сподіватися на те, що ці люди, яким ми загрожуємо їх владі, безраздільній цій владі багато років в Україні, ми їм загрожуємо, щоб вони нам нададуть якусь ліцензію телевізійну чи ще щось, ну це просто наївно. Нужен новий договір між властю і народом. Повністю згоднуюся. Конституція України написана українськими словами, але московицькою побудовою речення. Пан Олександр, я ну, не філолог, щоб там так дуже добре це вивчати, але я впевнений в тому, що побудовано на основі Конституції радянської. Ну, видно там по вже не просто висловам, а видно по логіці, якби, як вони пишуть. Ці закони, що у вас пишуться, там починаєш їх читати. Я звик читати закони англійською мовою. Я читаю багато законів, наприклад, американських. Да? І коли я переключаю свою мозок да, на те, щоб сприймати український текст, українські закони, ну там такий совок, я вам ну, це враження не можу навіть передати. Там стільки слів, які там навіть не потрібні абсолютно. І оце вони, як воно було при совку, це вони продовжують це. Далі, далі, далі. І ви бачите, куди це все завело. Які кроки треба зробити для підвищення рівня життя людей по пунктам? Добре, скажу вам пункти. Пункт перший. Людина повинна мати право захистити свою приватну власність. Приватну власність, якщо нема захисту, якщо людина не впевнена в тому, що це може в неї бути, чи це просто в ренту їм дадуть, а потім заберуть через 5 років. Людина таке не буде вкладати грошей, зусилля, там, купляти якісь трактори, плуги і все таке інше. Людина буде працювати по мінімуму. Якщо вона працює по мінімуму, вона заробляє менше, вона створює менше робочих місць. Це перший пункт. Захист приватної власності на законі за допомогою реформованих структур. І якщо цього не вистачає, то у людини повинен бути вінчестер, якою вона може прийти і будь-яких рейдерів покласти на місці, і їй за це нічого не буде, як це в Америці. Якщо щось сталося, ти когось бив на своєї приватної власності, тебе по закону заборонено навіть, якщо нема складу злочину, якщо ти не в спину йому вистрілив, тебе заборонено навіть вести в якийсь поліцейський райвідділ. Складають протокол на місці, і ти залишаєшся вдома. Отак. Так що, коли прийдуть там якась група рейдерів, людина достане кулемет і їх положить на своєму полі, я з цим не бачу ніякої проблеми. Це буде початком розвитку добробуту українських громадян. Друга дія, яку можна фактично одночасно зробити, це зменшення податків. Я пропоную систему унітарного податку єдиного на всю Україну у розмірі 12% від того, що ви заробили від прибутку. Забудьте про європейську систему податків. Це пограбування. В Європі занадто багато бюрократії. Я пропоную робити найкраще. Я пропоную робити так, як воно працює в наймогутнішій економічній країні світу. 12% унітарний податок. І ще один податок – це місцевий. Він повинен бути від 4 до 8%. Для початку його можна запровадити, наприклад, однаковим для всіх у вигляді середньостатистичного 6%. Як це працює? Коли ви заробили брудними, якщо можна так сказати, 200 тисяч гривень, ви всіх 200 тисяч гривень повинні відрахувати, скільки бензин вам вартував, скільки ремонти сільськогосподарської техніки вам
коштували, те, що вам коштували, все, що вам коштували. І у вас залишається 120 тисяч гривень, да, наприклад, на рік. Ну, я так просто взяв цифри з телі, скажімо так. З цих 120 тисяч ви сплачуєте 12% унітарно, тобто державі, в центр, в Київ це йде. Це на шляхи державні, які Київ контролює, бо місцеві шляхи вже місцева влада за них відповідає. На збройні сили, на там наукову базу, все, що в державній масштабі, туди йдуть ці 12%. Місцевий бюджет іде 6%. Одразу. Не в Київ, а потім з Києва дадуть. Косточку кинуть. Ні. Одразу йде моментально, причому поквартально, там система друга. Якщо в державу йде там раз на рік, то місцевий йде поквартально. Ці гроші одразу дуже швидко туди потрапляють. І ці гроші витрачаються на поліцію, бо вона є місцева, після реформ, які я пропоную. На школи місцеві, на шляхи місцеві, місцевого рівні, все таке інше. Тобто ви сплачуєте 18% податку з того, що ви заробили. За таких умов, воно дуже-дуже схоже навіть на ту програму 5-10, да, там Балашова чи ще щось. Я кажу, за таких умов стане економічний вибух в Україні. І Україну треба нам довести до того, щоб 87% економіки України було так, як в Сполучених Штатах, це була економіка малого та середнього бізнесу. Не гіганти у вигляді Boeing, Northrop Grumman, Yahoo, Google, SpaceX, чи Tesla, чи ще щось, ні. Вони складають лише маленьку частину американської економіки. 87% американської економіки тримається на бізнесах, в яких працює не більше 15 людей. В цьому могутність цієї держави ці бізнеси дуже швидко можуть перепрофілюватися. Якщо це велика криза, коли автобудівний завод треба закривати, можете собі уявити, да? Там 25 тисяч людей працює на ньому, які гроші покладені і все таке інше, то бізнесу, в якому працює 3, 4, 5 людей, вони набагато більш гнучкі, і вони пристосовуються до нової економічної ситуації набагато швидше і ефективніше. І за рахунок цього економіка дуже сильна, і її неможливо знищити. Зрозуміло? Саме таку модель я бачу для України. Якщо це зробити, якщо у вас приватна власність захищена, якщо у вас податок досить маленький, і гроші у вас залишаються, на руках, і ви йдете і витрачаєте їх, ви ж не будете їх солити в банку, правильно? Ви їх йдете, витрачаєте, вкладуєте в свій бізнес, або в інші бізнеси тим, що ви купуєте морозиво, купуєте кульки, да? Йдете в кінотеатр, купуєте мотоцикл, чи ще щось. Це гроші починають піднімати цю економіку, вони крутяться. Вам невідомі такі випадки, я вам скажу, коли у нас стагнація економіки була в 2008 році, а може пізніше. Ну, я пам'ятаю, що це був Обама. Це було при Обамі. Всі громадяни Сполучених Штатів отримали економічний, як це називається, не пам'ятаю, але я не пам'ятаю, чеки отримали на $600. Отак тупо взяли, кожному дали по $600. Для того, щоб ці гроші люди побігли і одразу витратили, і це дасть буст економіці. Це економісти підрахували державні з Федерального резерву, що треба зробити цей зал. І зробили. Всі на халяву отримали $600, побігли, витратили одразу, де все. І це дало, ну, ви про таке чули? Ви чули про те, щоб Порошенко підписав указ, що всім треба по 2000 гривень видати завтра, щоб, ну, економіка, держбюджет, щоб економіку трошки підтримати. Ви цього ніколи не почуєте. Ці люди, вони не чули про це, не знають, вони взагалі не знають, що вони роблять. Це кіосочники. Ви баригам, кіосочникам, які звикли щось там купити в Польщі і 3 рази дорожче вам перепродати, ви їм довірили керувати державою. А я, водій вантажівки, вам розказую речі, які ці керівники держави навіть ніколи не чули про них і не знають. Зрозуміло? Інші кроки, там вже вони менші, скажімо так. Ну, спрощення всіх процедур, я думаю, ну, я повинен це пояснювати? Добре, я поясню. Я відкрив компанію в минулому році, там для своїх особистих, скажімо так, цілей, які мають щось з програмуванням, да? З IT-технологією. Цю компанію я відкрив, знаходячись в спальні.
Я взяв свій планшет, зайшов Arizona Corporation Commission. В інтернеті мені відкрилася заява, яку я можу заповнити. Ця форма, я її заповнив, натиснув кнопку «Відправити», вона туди пішла. І одразу треба було прикласти, зробити... А, відкрилася друга, де можна зробити пеймент. Я взяв свою карточку кредитну, $50 перевів. І через 2 тижні, якщо хочеш за 3 дні, то треба доплатити більше. Я не поспішав. Треба ще $75 заплатити, і це буде $125 коштувати. Я не поспішав, $50, в мене все нормально. Через 2 тижні прийшла відповідь з реєстраційним номером, з усіми articles of incorporation, з усіми ділами, я відкрив компанію. Прийшлося, правда, підірвати дупу і поїхати в банк, тому що по інтернету я не міг банку відкрити рахунок. Такого ще не запровадили. Я поїхав в банк, привіз ці документи. Мені за 35 хвилин відкрили рахунок, бізнес, банку дали купу бумаг, отримав по пошті через 5 днів усі, банку дали тимчасові картки, ці для банкомату, да, і всіх справ. Через 5 днів по пошті тобі приходять постійні картки, також по пошті приходить американський паспорт в цій країні. От. І нема кому піти хабаря дати, бо він по пошті приходить. Ти не знаєш навіть, хто займається твоєю справою, да, і хто тобі цей паспорт видає. В чергах не стоїш, на поклон нема до кого йти, і все таке інше. І все, і я відкрив компанію. Отак я хочу, щоб було в Україні. І так буде в Україні. Бо це є ефективний засіб, саме так повинно бути. Жодної довідки я ніде не ходив, не брав. Жодної печатки мені ніхто не став. Жодного нотаріуса я не бачив. У мене компанія Phoenix Software Development Group, LLC, все легально, рахунок банці, все є. Розумієте? Не треба печатки і не треба. Нічого цій державі не буде загрожувати, якщо людина по інтернету відкриє і буде мати бізнес. Так легко його потрібно, щоб було відкрито. Легко повинно сплачуватися податки, легко повинно бути звітність, а у вас візантійщина, яка з вас знімає 56% в середньому відсотків того, що ви заробляєте. Коли це все перерахувати, вас грабують, з вас беруть більше, ніж вам залишають. І треба ходити всім кланятися, печатки ставити радянські, ці кругленькі такі, да? Чернильні. Я не пам'ятаю, де я останній раз таку взагалі в Штатах бачив ці. Архаїзм цей феодальний. Довідки, да? До того піди, до того вклонися, всі вони в якийсь кабінетах. Сюди йдеш в будь-яку державну установу, всі за скляною, скляно в них, все видно, чим вони займаються. Видно, чи вона в носі колупається, вибачаюсь, чи вона роботу робить. А осі за якимись дверима, чим він там займається? Може там секретарша у мінет робить, ніхто ж не знає. Це все треба руйнувати, змінювати і робити, як у всіх нормальних людей. Тоді воно буде працювати. І тоді... Я думаю, що те, що залишається в гаманцях у українців, коли це все буде спрощено, наша вам митниця, не можу зрозуміти. Розмовляв зараз з людьми, які є фермерами українськими, самими справжніми. Вони мене питають, от на що там стоїть митниця? От для чого стоїть митниця? На що вона в Україні потрібна митниця? Що вона обороняє? Які інтереси держави вона захищає? Я не розумію. Вам навпаки треба все везти туди, бо нічого немає. Треба людям везти трактори, плуги, автівки. Все треба везти. Без ніякого мита. Бо нічого немає. Бо терміново треба піднімати економіку. Терміново треба вже цю землю обробляти. Терміново треба вже цю продукцію отримувати. І так далі. Тому, ні, там по 45 днів вони плуг ставлять на штрафплощадку. Привези їм з Львову сертифікат про те, що на цей плуг не потрібно сертифікат. Я нашуткую. У мене цей документ є у товариша. 45 днів змусили плуг. Плуг. Знаєте, що таке плуг? Це набор залізяк. John Deere, американський. Поставити на штрафплощадку. Їздив людина в Львов, взяти у якогось там світіла, якийсь там, якого вони назначили, щоб він дав сертифікат про те, що на цей плуг серійний номер такий, не потрібен сертифікат для ввозу в Україну. Про це можна дуже довго казати. Я думаю, що розумні люди мене зрозуміли. Що все це піде нафіг. І все це ви будете потім тільки дітям своїм розказувати, що колись було так. І діти будуть, та ви що, як же тоді було?
От так от воно буде. Тому гоніть всі цих соціалістів, комуністів, більшовиків і всю цю шалупень, що розказує вам, що якщо вам дасть зброю, всі вийдуть, одне одного перестріляють. Гоніть цих рабів латентних. Як потрапити до таємного підрозділу, якщо я простий громадянин? Ну, якщо ви це питання тут в прямому ефірі мене запитуєте, я вже дуже сумніваюся, що у вас є якості відповідні, щоб потрапити в цей підрозділ. Вас підтримує хтось з українських політиків? Дайте я подивлюся. Та ні, тільки стілець. Там Ляшко не ховається, я вам обіцяю. А що, треба, щоб хтось підтримав? Да, обов'язково. У вас, ну, вождь, да? Вожді, вождь, да? Ні, мені треба, щоб ви мене підтримали, Ірина Терещенко. Якщо ви мене підтримуєте, то ми щось зробимо. А що там українські політики? Які політики? Кого ви маєте на увазі? Цих ляльок-олігархів? Хто там у вас політик? Ви взагалі знаєте, що таке політик? Може, у вас Наліваченко політиком вже став? Зачем треба їхати на конгрес, якщо можна провести онлайн в закритому ефірі? Це реально? Ні, це нереально. Не придумуйте, маячні. Конгрес, люди збираються, суспільство світове бачить, що люди зібралися для якоїсь цілі і рішення своє оголошують і все, а не оці ваші, аби з дивану не встати. Ну, будь ласка, у вас же скоро буде це. Проблема, дзеркальна хвороба. Як ви відноситеся до релігії? Ну, з повагою. Я є православним. Хрестили мене в Житомирі, в церкві Українського патріархату. Можете запросити на прямий ефір Степана Ільковича Хмару. Це був би супер ефір з тисячними переглядами. Ну, не знаю, треба людину попрохати. Це не те, що я його повинен запрошувати. Це я думаю, що я повинен якби його дозволу питати на те, щоб він дозволив мені поруч з ним спілкуватися. Я дуже цю людину поважаю. Також як Левко Лук'яненко. Левко Лук'яненко, коли в нас був цей маленький телевізійний канал, цей Рута Ньюс, то ми інтерв'ю брали у Левка Лук'яненка. Один з авторів Конституції України. Один з founding fathers Ukrainian Independence. Список учасників Конгресу буде відкритий. Список учасників Конгресу відкритим не буде. Бо не забувайте, що ми ще в боротьбі знаходимося, а не вже отримали перемогу. Як один мені написав, давай бухнем за перемогу. Я кажу, от коли отримаємо перемогу, тоді будемо бухати. Хто має право голосу на Конгресі? Кожен зареєстрований делегат, вже номери делегатів роздаються. До речі, я не номер один, якщо хтось так думає. Бо, повторюю, я відрізняюсь від Порошенка тим, що якби я був би президентом України, я не хапався би за закордонний паспорт, номер, серійний номер 000001. Я б спочатку впевнився в тому, що всі українці, які хочуть отримати біометричний паспорт, отримали його, а потім пішов би і взяв би під будь-яким номером. Але, ну, радянські люди в них по-іншому трошки. Тому ми спочатку роздамо номери людям, яких подають заявку, які підходять під критерії, щоб бути учасником Конгресу. Потім я, скажімо так, сам собі, чи хто там дасть мені номер, який там буде вже, ну яким він буде. Будь-яким він не був, він почесним. Яким би він не був, він почесним. Вам треба розуміти одну річ, що коли я їду по Бориспільській трасі, то мій американський номер на моєму BMW, який був рендом, він був більш почесним, ніж ті, які з чотирма дев'ятками мені моргали за 2 кілометри, щоб я йому вступив в дорогу. Потім під'їжджали, бачили американські номери, усиралися і заспокоювалися. Розумієте? Отак повинно бути. І будь-який номер учасника, делегата цього конгресу, він є почесним.
Польщі також солідарність створила паралельні структури. Правильно, тільки так. Хто це робив? Лех Валенса. Хто Лех Валенса? Сантехнік. Як зареєструватися? Будь ласка, сторінка називається «Перший національний український конгрес». Конгрес українською мовою пишеться з одним «С». Набирайте ці слова в Фейсбуці, відкривається сторінка, написано, що треба зробити, як потрапити до кандидатів, делегати цього конгресу. Ну, до кандидата, тому що ви повинні нам написати резюме своєї діяльності за останні 4 роки. І мати двох поручителів. Причому поручителів не просто, що кум за вас поручається, а люди, які відомі, якби мають репутацію чесних людей. Пане Ростаме, скажіть, будь ласка, наскільки тісно ви співпрацюєте з ветеранами УПА за кордонами України? Чи існують зараз такі очередки УПА? Те, що ви розказуєте, є продовженням діяльності. Я з вами згодний. Пане Петро, зараз це все почалося буквально 2 тижні тому, скажімо так. Осередків УПА в Сполучених Штатах, я з ними контактів зараз не маю. Ми подивимося, що там є, бо є дуже багато фактично фейкових організацій, які просто... я не знаю, на які гроші вони взагалі існують і що вони взагалі роблять, розумієте? Нам цим треба розібратися, з цими конгресами, з дуже гучними заявами і нульовим результатом, і все таке. Але коли ми налагодимо вже нормальний робочий процес, коли я буду, скажімо так, багато роботи робити не просто я, а другі люди, коли це розійдеться по правильним плечам, якщо можна так сказати, то обов'язково, бо культурний напрямок, за який мене спитали, він дуже важливий, і про важливість знання історії, справжньої історії того, що сталося, і як наші діди боронили цю державу, це треба знати. І обов'язково у нас буде відділ цього патріотичного просвіти, виховання, і там вже, я думаю, під скажімо так, сферу діяльності цього відділу будуть контакти саме з історичними якимись нащадками цієї героїчної боротьби. На сьогодні, на жаль, в мене поки що якби пріоритети трошки інші. Не те, що я це не поважаю, але просто я не можу охопити все одразу. Після конгресу будуть якісь призначення, можливо, таємні? Обов'язково. Ми ж створюємо таємну екзек'юту. Парасюка в президенти. Можна розглянути і такого кандидата, хоча там багато людей обурюються, який він, що в ньому чого там немає, шляхетності, на дворяніна не схоже вам. Люди, спочатку навчіться зуби кожного дня чистити, і кожного дня нову футболку вдягати, а потім будете розказувати, хто там який не дворянін. Сергій Галєцький, не задавайте мені питань про кількість і ще щось, нічого цього. Ніхто публікувати відкрито не збирається. Конгрес – це другий крок після Майдану. Згодний конгрес може нарешті, я вважаю, дієвий шлях для того, щоб логічне прийшло завершення того, за що люди йшли і віддавали своє життя. Ростам, можливо, я пропустив, або не можу зрозуміти. Як рішення конгресу має бути сприйнято міжнародною спільнотою чи міжнародними інститутами? А як рішення першого континентального конгресу сприймалося, чи ще щось? Як сприймуть, так і сприймуть. Український народ має на це право. І український народ у вигляді конгресу намагається зробити це легітимно, з якимись, я не знаю, людськими, міжнародними законами і так далі. Український народ зараз повністю зробили заручником. Український народ зараз повністю під пресом тиранії. Український народ не може вплинути на владу, яку має. То що український народ повинен ще звітуватися перед якимись там міжнародними організаціями, які ходять там з бокалами шампанського і креветками і розмовляють на всі ці... Я ж сам був дуже багато і все це бачив. Ні, дозволу в них ніхто питати не буде. А вони будуть визнавати чи не будуть визнавати, це майбутнє покаже. Майдан, якщо послухати Путіна, теж нелегітимний. І цей, як його, Януковича. Вони теж тобі розкажуть, що вони нелегітимні. Але міжнародна спільнота сприйняла Майдан. І чому тепер Майдану оди поє це влада? Да? Що той Майдан, будь-який новий Майдан, це погано. А той Майдан священий. Саме тому, що міжнародна
спільнота сприйняла Майдан як засіб прямого народу владі. Сергій Долєсці. Лучше у Сталіна президента, чим Поросюка. Ну, по-перше, ви думаєте, що ви кажете. Якщо ви українець, і ви щось кажете за Сталіна, який вбив стільки мільйонів українців, скільки він вбив, то у вас просто, ну, навіть немає гідності якоїсь, як українця. Ви просто, ну, совок репаний, я вибачаюсь. По-перше. По-друге, якби не Поросюк, не вискочив і там щось не крикнув, то я думаю, що Яник досидів би до кінця свого строку. Ви там, ну, ви вискочили на сцену, ви Янику сказали, що підете його конкретно, ну, вже вбивати за його злочини. Чи це раз зробив Поросюк? Тому, будь ласка, коли ви будете, ну, я не знаю, коштувати хоча б мізинець того ж Поросюка, про ногу я вже взагалі мовчу, тоді ви будете мати право морально щось там казати. І там хто кому. Вам не підходить Поросюк, якщо Поросюк буде бюлетні, не голосуйте за нього і все. Пане Рустам, Наливаченко відповість за свій чинок щодо вас касає. Відповість, треба більше часу. Я не можу. Ну, або мені фокусуватися на якійсь помсті там персональні, да? Або мені займатися більш, я вважаю, важливими питаннями. І ця Єлена Іваніця, ну, тупіших питань я просто не бачив. Ну, я не маю підстав банити особу, ну, ну, тупе якесь. Ну, просто тупий совок, який не знає, що спитати. Ну, просто мені шкода. Шкода це суспільство, дітей ваших шкода. Це матуся у них така? Ну, я вибачаюсь. Ну, скільки можна тупити? Вітаю, Рустам. Як будуть захищені, влаштовані свідки, котрі будуть свідчити на Конгресі? Я розумію, що в олігархічну Україну їм поверталося буде небезпечно. Саме так. Ну, по-перше, ми будемо проводити Конгрес на території країни НАТО, на території країни, де працюють, насправді, міжнародні закони, є свобода слова і є захист демократії. Тому цим свідкам, не думаю, що там буде що боятися сильно. Вони можуть приїхати. Якщо комусь треба там якась персональна охорона, я думаю, що ми це організуємо вже на місці. Я теж там буду, і мені теж небезпека, до речі, загрожує, якщо хтось це не розуміє. Я думаю, що ми впораємося з цим. В Україну ніхто повертатися з них поки що не буде, поки, ну, не буде цих посигловців усунено від влади або можливості зашкодити українським патріотам. Як буде забезпечена безпека представників після проведення Конгресу? Після проведення Конгресу нам треба буде на місці робити, скажімо так, легальну структуру у вигляді агітпунктів, чи як ви хочете це назвати, тому що завдання учасників Конгресу буде потім займатися агітацією, і це дуже велика робота, бо нам протистоять засоби масової інформації, які належать олігархам. Тобто це дуже велика робота, і цим треба займатися одразу після Конгресу, агітувати за того, кого ми виберемо єдиним народним кандидатом президента України. Це робиться абсолютно легально, згідно законів України і все таке інше. Яка буде загроза або якісь незаконні вчинки до учасників Конгресу, по-перше, я не думаю, що вони на це підуть, тому що, ну, вони цим просто себе скомпрометують, а нічого для себе корисно якби не зроблять, або якоїсь мети вони там, щоб залякати когось, це в них, ну, просто не вийде. Бо тут піде обратка, це вже їх будуть лякати. Розумієте? Це перше. По-друге, звісно, що ми оголосимо одразу, що ми будемо пільнувати дуже уважно. І якщо з кимось з учасників Конгресу почнуть траплятися якісь незрозумілі ситуації, то ми будемо на це реагувати, як я сказав, не симетрично, неадекватно, а неадекватно. Розумієте? Тронули один пальчик, 10 відрубаємо. Та й все. Ну а що робити? Ну якщо люди таку мову розуміють, значить такою мовою. Тому що люди, українці, закон не порушують. Вони мають право поїхати за кордон,
приймати участь в будь-якому конгресі, повертатися в Україну, займатися агітаційною діяльністю. Вони не працюють на розвал України, вони не працюють на знищення державності України, а навпаки, на захист цих інтересів. Вони не працюють на якісь сепарські течії, вони не працюють заради агресора російського. Хоча ну, ці слимаки, вони ж більш нічого придумати не можуть, вони почнуть розказувати, що це або за якісь гроші російські, вони не розуміють, що люди можуть просто зібрати гроші, скинутися і щось зробити. Це для них вище їхньої уяви. У них завжди хтось повинен проплачувати, бо вони в такому світі мешкають, вони до цього звикли, що або Петро Олексійович там проплачує рішення парламенту, або Ахметов, або Медведчук щось проплачує. Вони до цього звикли, і вони всіх теж в цьому звинувачують. Так що це, що ми зробимо, і Конгрес, якщо вирішить створення силових структур, на першому етапі підпільне, ну, я думаю, що цим силовим структурам знайдеться робота по захисту учасників Конгресу. Якщо, знову, ми просто попередимо, ми не будемо робити ніяких абсолютно силових акцій або провокувати, як це сказати, але якщо щось буде траплятися з учасниками Конгресу, ми будемо отримувати якісь скарги, якісь ну, незрозумілі ситуації будуть, то ми будемо реагувати і реагувати ми будемо неадекватно, бо ми оголошуємо народний антитерор людям, які встановили режим тиранії в Україні над вільною думкою. Які реакції ви очікуєте від цієї злочинної влади на результати цього конгресу? По-перше, ще до конгресу почнеться обов'язково кампанія по дискредитації. Вам розкажуть, і що я роками, вони давно вже це не казали, бо це якось сталося для них вже неактуальним, якось важко називати людину, яка є громадянином США, працює з американськими політиками і чесною працею заробляє собі. І це все видять ну, під час прямих ефірів, все це видять. Ну, люди бачать це, я вибачаюсь. О. І цю людину вони знову почнуть, піднімуть вже, сподіваючись там на другу хвилю, да? Називати агентом, там, всім чим завгодно. Потім почнуть кричати про незаконність. Потім вони будуть кричати про, що це громадянська війна готується чи щось таке. Хоча одразу кажу, що це, якщо і буде якісь силові акції, на які вони нас спонукають, це будуть абсолютно точечні удари, які аж ніяк не загрожують загальній ситуації. Бо ми теж прекрасно розуміємо, що зовнішній агресор лише чекає якогось масових, скажімо так, непорозуміння в Україні, під час якого він може скористатися цим і щось зробити. Ну, точкові удари. Якщо якийсь сержант Опанасенко, який вивозив людей в ліс, вбивав, катував, якщо його знайдуть повішеним на гіляці, я не думаю, що державність України рухне і одразу відуть російські танкові бригади і щось станеться. Я не думаю, що це таке станеться. Що ще? Під час Конгресу вони будуть намагатися заважати. Рішення Конгресу, коли вони розлетяться по всьому світу і вони будуть їх спотворювати в засобах масової інформації. Там, ну, ми знаємо лідери, да? ТРК Україна, там, П'ятий канал, всі ці діла. Це почнеться, ці псевдожурналісти почнуть з розумним виглядом розказувати, які це зібралися там самозванці, маргінали, бомжі. Там, ну, в них же, ви знаєте, це інструментарій. От. В той час, коли вони, якби, ну, армія становиться найкраще в Європі, вони вже сказали, да? Економіка піднімається і те, тільки люди щось цього не відчувають на собі. Це все вони будуть, зрозуміло, це все буде відбуватися, але ці дебіли, вони не розуміють, що те, що жарт, який над ними зіграв Саакашвілі, коли вони його якби просто спокійно ігнорували, вони б йому завдали набагато більше шкоди. А коли вони починали його за волосся тягати там, да, і там заарештовувати, це облетіло весь світ. І авторитет Саакашвілі піднявся, ну, skyrocketing це називається. Тобто, як космічна ракета, ота Елона Маска підняла його пойнта одразу туди, у космос. Розуміла? Тобто, всім цим негативом, який вони будуть пробувати на нас застосувати, вони лише розгонять ще більше по населенню ідею Конгресу, ідеї, які Конгрес відстоює, і люди почнуть цікавитися, і тоді люди почнуть намагатися це вивчити з якогось альтернативного джерела. Да? Підуть на Фейсбук, підуть там на Ютуб, ще кудись підуть. О.
І цим вони, ну, тільки собі зашкодять. Розумієте, вони що так програли. Вони можуть все, що завгодно придумати. Але, ну, історію і закони розвитку соціуму, ну, їх не можна заново придумати. Чим більше вони брешуть, чим більше вони б'ють людей, чим більше вони порушують права людей, чим більше вони крадуть, тим більше стискається ця пружина. І коли ця пружина розгорнеться, то мало не покажеться. Я ж кажу, руки, ноги полетять в сторону, що не знайдуть навіть. Та й все. Для функціонування закордонних органів української влади треба створити казну. Всі, хто зацікавлений в справедливості, буде фінансово підтримувати. Так, поки що ми почали з фонду справедливості, який ми збираємо на діяльність підпільних груп в Україні, які будуть робити нагляд за тим, щоб те, що вироки, які буде приймати український народний трибунал відносно вбивць Майдану, це наша перша задача, тому що цей процес так званими державними органами України був успішно саботований за 4 роки, і дуже багато вони знищили вже доказів і всього іншого, і дерева ці попиляли дуже швидко. Все зробили вони як треба. От. Це буде перша задача покарання вбивць Майдану, фізичне покарання. І, ну, звісно, ми на це збираємо гроші, а також ті, хто, ну, там, розумієте, там на манежі одні і ті ж. Ті, хто бував на Майдані, вони сьогодні б'ють по голові ветеранів війни. У складі першого полку поліції особливого призначення УМВС України. На Лобановській 152 вони знаходяться. О. Ті ж самі люди. Тобто, ну, будемо щось робити, да. На це потрібні гроші. Поки що такий фонд, а на Конгрес треба окремий фонд. І потім, коли Конгрес прийме своє рішення, да, тоді вже будуть там, на місці будемо вирішувати, що там з казною, що там і як. Бо це колегіальне рішення повинно бути. Це не Рустам Тожбаєв повинен вирішувати. Невідворотність покарання через смертельні вироки по всьому світу – це єдине, що буде дієвим. Так, ці люди розуміють тільки мову сили. Не розумію, засудити можна за кордоном, як можна заарештувати та посадити в Україні, якщо є підконтрольний берегом кордон, ФСБУ, поліція, Нацгвардія тільки за кордоном? Ні. Чому? Я ж сказав. В умовах конспірації, за методом опришлю, карати можна де завгодно. Рішення приймаються, так, за кордоном, тому що, ну, український народний трибунал в Україні з цією владою, ну, існувати, щоб це люди повинні зрозуміти, існувати, функціонувати не може. Або це фейк. Або це фейк. Тому що він не може. Тому що їм фізично не дадуть це робити. Або це фейк. Або це знову каналізація там народної там незгоди. Да? Так що це буде робитися, я ж сказав, вони будуть звідусілі. Ніхто там нікого не знайде, нічого там не буде. Якщо це все правильно організувати, все буде нормально. Сьогодні людина, спортсмен-інвалід, повідомив мені, що для того, щоб виступати йому на змаганнях, треба купити ліцензію 1500 гривень. Я в шоці, цього треба позбавлятися, я з вами. Ну, слухайте, це одна з крапельок цього океану, ці безмежні чаші терпіння українського народу. Я не знаю, скільки ви будете терпіти, але сподіваюсь, що з початком цього процесу. Як долучити до Конгресу розумних, думаючих та освічених людей? Що робиться з цього напрямку? Хто буде вести переговори з людьми? Олег Слюсар, ну, для початку ідеї Конгресу треба розповсюджити, тоді розумні, думаючі та освічені люди, вони звернуть на нього увагу і почнуть вивчати, що це за явище, для чого воно потрібно. Якщо вони справді розумні, думаючі і освічені, вони цю ідею підтримують. І вони саме підуть на контакт. І хто з ними буде вести переговори, я не знаю, чому там повинні бути переговори, якщо люди хочуть приймати участь в Конгресі, і вони просто повинна бути правильно складена програма цього Конгресу і адженда, тобто розпорядок кожного дня Конгресу, тоді людям там все зрозуміло, вони можуть до цього підготуватися і приймати
цьому участь. Чому треба з ними там переговори якісь вести, я не знаю. Може, ви звикли, що постійно треба вести якісь переговори і постійно про щось балакати. Балакати ми будемо менше, робити більше. Давайте будемо міняти наші корпоративні звички. Катерина Лялька, ви з кимось радитесь, чи це суто ваша уява? Ви і ваша пишеться з великої літери в українській літературі, в граматиці, ну, наскільки я знаю. Чи ви намагаєтесь мене принизити, чи ще щось? Я раджусь з Алексою. Алекса – це там комп'ютер такий є, який контролює температуру в приміщенні, де я мешкаю. А у вас хто контролює? Надіжда на власті США, вона поможе мирно змінити власть. А з чого ви це взяли таке? Що ви таке взяли? Ви що, вважаєте, що США таке ж, як Росія? Це Росія може мирно допомогти змінити владу, як в Криму це сталося. Це означає, що ви про США гадки навіть не знаєте, як працює демократичні засади елементарні. Як бути в ситуації, коли на Конгрес просочиться сексота різноманітна, і після Конгресу і українських учасників тут можуть розпочатися різноманітні проблеми? Ну, слухайте, їм взагалі не дуже важко там визначити, хто приймав, наприклад, участь у Конгресі. Це буде не важко. Ну, там буде багато відомих людей, я сподіваюся, які, погляди яких і так вже всім зрозуміли, і які проблеми. Ну, щоб не просочилися сексота, ми робимо для цього заходи, щоб ніяка сексота. А прийти подивитися, ну, фактично там зможе, якщо вони дуже захочуть, вони цього, це зроблять, да? І людина туди потрапить. Але треба зробити так, щоб одна чи п'ять людей не могли саботувати всю роботу Конгресу. Тому і потужність Конгресу, що її, ну, роботу Конгресу дуже важко саботувати, дуже важко це, якби, зробити так, щоб цього не сталося, розумієте? Тому могутність Конгресу, чим більше людей збирається, тим краще. Мутна біографія із другого матеріка. Хорошо ви. Єлена Іваніця. У вас все мутне. Все для вас мутне завжди. У вас все мутне. Давайте, знаєте що? Зробимо так. До побачення. Я вас дуже довго терпів. Коли ви з Ніколаєм Воробйовим будете робити прямий ефір разом? Коли домовимося? Парасюка підозрюють у розстрілі Майдану в місті з Пашинським. Не спішіть з ним. Смотрите документальний фільм італійських журналістів про розстріли на Майдані. Слухай, ти, сепарська гнида, Сергій Долецький, цей італійських журналістів фільм був знято на гроші Кремля. Чеши звідси. Ти бачиш, як він так питання таке невинні закидував, а тепер йдіть дивитися фільм, да, зняти Кремлем. Ти бачиш, яке падло? Без помощи США сложно змінити власть. Ну і Майкл Кіні, і, ну, треба зміняти без помощи США. А хочеться, щоб легко було, да? Так сложно, да? А хочеться, щоб легко, да?
101-ша парашутно-десантна дивізія американська знаменита висадиться, да, джипіки поїдуть по Києву, американська адміністрація буде військова, і тоді нам буде на халяву, ми знову щось отримуємо. Ні, пан Майкл Кіні, треба сраку піднімати і йти ризикувати своїм життям. Якщо ви на цього не згодні або не готові, то ну сидіть, хрумкайте попкорном і будемо дивитися, що буде далі. Для досягнення демократії потрібно на деякий період встановити диктатуру. Ну саме так, щоб встановити демократію в Німеччині, там була диктатура окупаційної влади американської. Так, ми позбавилися двох тролів і одразу пішло все трошки краще, мені так здається. Так, я настільки відстав від ваших питань, я вибачаюсь. Пане Майкл, перестаньте відволікати всіх. У Америці є сіра чагівліяні на нашу верхушку. Досить розказувати казочки і людей відволікати від того, щоб вони робили свою долю самі. Да, у Америки там є якісь речаги. Що ви мені кажете? Я вам покажу відповідь цинічну, брехливу міністерства Авакова американському уряду. І вона зразка 15-го року, ще 2 роки тому, майже 3. І ви почитаєте, які там є речаги влияння. Ваші зажрані злочинці сидять і Україною, і державою прикриваються, щоб їх навіть американці не могли дістати. Ідіть лісом, будь ласка, своєю цією наївністю вже задовбало. Ви коли в Америці останнього разу були? Так, баню. Майкл Кіні забанений. Дуже багато про Америку розказує. Коли людина кожні 5 хвилин починає про Америку, пости ставити, це до побачення. Це теж саме буде на Конгресі. Якщо хтось стане і буде думати, що він може півдня нам розказувати, як територіальні громади зламають хребет олігархату, то промова цієї людини дуже швидко закінчиться. Цього не буде відбуватися. Ми туди зберемося працювати, а не язиками лячкати, як деякі звикли. Не завжди маю час на ваші ефіри, де щось прослухала, куди слати гроші. А гроші можна слати у фонд справедливості. Реквізити фонду справедливості вам треба набрати сторінку. Називається в Фейсбуці сторінка закордонні частини УПА. Наберете сторінку, ви побачите, там є реквізити, PayPal і одна мужня людина дала свою картку Приватбанку. Відношення до Саакашвілі підтримуєте чи ні? Саакашвілі каже багато тверезих речей. Його ніхто не почув, тому що в хворому суспільстві, коли туди заходить здорова людина, то нічого не відбувається. То яка різниця, як я до нього ставлюсь? Владимир Воронін, Рустам, міністр внутрішніх діл, будь проще, ФСБшник, тебе розкусили. Ви там каркали, Володимир Воронін, ще в іншому відео. Дайте я зроблю, як треба. Отак, до побачення. Так, намагаюся знайти якісь питання, які мають якийсь сенс. Так, поки що я вибачаю, що я не несу вам ніякої інформації, тому що я не можу знайти питання, яке, ну, якби, що воно варте того, щоб відповідати на нього. Тут просто... Вибачаюсь, зараз пішли розборки, я їх бачу. Пане Рустаме, я за зброю, але лише після депортації неасимільованих мігрантів. Пан Ігор Задунайський, зброя буде заборонено мати зброю тим, хто був помічений будь-якому симпатії сепаратизму або агресії Росії. І, до речі, сайт «Миротворець». Якщо там конкретна інформація, він може допомогти в цьому питанні. Тобто ці люди, вони ну, озброєні не будуть, а патріоти України будуть озброєні. То як ви вважаєте, як зміниться поведінка тих людей?
Та й все, не треба нікого депортувати. Депортувати треба злочинців. Доказуємо злочин, значить депортуємо. Але теж, людина, яка народилась в Україні, ви депортувати не можете за будь-якими міжнародними законами. Це таке порушення прав людини, яке ви собі навіть не уявляєте. Є засоби, не переживайте, все зроблено. Підуть здавати екзамен на громадянство України по новій та присягу складати. От тоді буде інша юридична підстава для депортації. Все робиться. Ви ще всіх моїх тузів рукаві ще не бачили. Їх там дуже-дуже багато. Але для початку треба знести цих бариг. Враховую Рустама реалії. На сьогоднішній середній психологічний вік українці коливаються від 11 до 13 років. Ну так що? Я вибачаюся, а більшовики революцію зробили. Ви думаєте, який там розумовий розвиток був у людей? Ці крестьяни, робочі, да, і матроси. Ми же розуміємо, що за Конгрес, за рубеж многих не випустять. А як це вас можуть не випустити, я не розумію. Взагалі. Ну, не випустять, то їдете в другу область, сідаєте на якусь автівку, домовляєтесь з місцевими, який знає, як це робиться. Та їдете, як це вас можуть не випустити. Луценко і Порошенко не почнуть охоту на вас, ви – це їхній конець. Ну, Луценко і Порошенко, якщо почнуть охоту на мене, розумієте, а звідки вони знають, чи я не приманка? А може я тільки так і свідчусь, щоб вони тут в Америці почали на мене охоту і тим повністю попали під юрисдикцію американських спецслужб та американської юстиції. Все промірковано, не треба так дуже перейматися. Все нормально. Пані Тетяна з «Голосу Америки», я вас вітаю. Дуже люблю ваші. Передачі, які, в яких ви приймаєте участь. Безпечніше буде в Вені. Там є отель для студентів збору Європа Хаус. Можна посмотреть booking.com. Большой парк рядом. Будемо дивитися, я ж кажу, ми ще не прийшли до колегіального рішення, де це буде знаходитися. Плюс це буде оголошено дуже незабаром до початку роботи Конгресу. І тоді ми оголосимо. Подивимося. Покажіть Соню. Соню не покажу, Соню прогнав, бо вона ходить і холодильником хлопає постійно. Така маленька, холодильник, там двері не закриваються, а холодильник мені заважає тут трошки. Пан Ярослав Лозинський, не треба мені по 10 разів задавати одне і те ж запитання. Коли я до нього дійду, тоді я завжди відповідаю. За опару стан дякую, лекції були цікаві. Ну, я намагаюся, щоб трошки відновити історію, щоб люди зрозуміли, що насправді відбувалося. Тому що, ну, я сам, для мене там було дуже багато. Я піймав себе на думці, що я дуже багато для себе нового там зрозумів, відкрив. У мене були зовсім другі уявлення. У мене були стереотипні уявлення про боротьбу ОУН і УПА. І навіть коли я щось дізнався про ОУН і УПА, я ніколи не думав, що в них все ж таки є такий... ОУН вистачить громадянської мужності закликати до колегіального управління визвольним рухом в Україні, а не просто узурпувати це все, як це люблять багато політичних лідерів, да, в Україні, все під себе підм'яти, і от ми тільки правильні революціонери, а інші ніяк. Ні, вони навпаки, вони саме трошки усунулися і дозволили іншим війти в цей колегіальний орган, Верховна визвольна рада, да, назвали. І навіть американці були в шоці з цих демократичних засад ОУН, УПА.
Колективний український інтелект – одна з небагатьох, але надважливих переваг боротьби з російським миром. Згодний повністю. Тому я пропоную вам не озертатися на політиків і закінчуватися з цими питаннями, як Саакашвілі, як то, як те. Забудьте, це стадний інстинкт, і ви можете багато чого зробити. Еліта, вона серед вас. Майбутні українські політики, вони серед вас. Інакше буде це карусель, це коло буде продовжуватися безкінечно. Що ви своїм дітям? Ви своїм дітям хочете це залишити у спадщину, щоб потім вони мучились? Сподіваюсь, що ви не настільки ганебні такі люди, щоб таке зробити. Уважаемый Рустам, большинство неприемлющих Саакашвили меняли ему всего одну претензию. Он грузин, мол, вали Грузии, реформуй. Это такой латентный шовинист. Если против вас будет запущена пропагандистская кампания, основана на вашем нетипичном украинском имени, ваши действия. Будь яка кампания, якщо вона буде запущена, це називається негативний піар, і негативний піар працює ще краще, ніж позитивний. Чим більше вони про мене будуть лити лайна, тим більше люди дізнаються, що у нас є такі ідеї, що є такий конгрес, є такий там Рустам Ташбаєв, є такі закордонні частини УПА, і є таємна екзекюта, яка є реальною загрозою їхній монополії на насильство. І все. Ми дії ніякі. Вони тупіші за нас, ми розумніші за них. Нам треба наші лави підтягнути на цей розумовий рівень, там якийсь там впевнений, да? І ну, навчанням, організації, все таке інше. Але вони дуже, ну, ми наперед знаємо, що вони будуть робити, як. І ми це все, будь-якій диспозиції, запам'ятайте, цьому вчать військових, будь-якій диспозиції є свої переваги. Ми будемо використовувати переваги негативного піару в цьому випадку. А те, що вони там будуть розказувати, слухайте, в мене мама українка, прізвище в неї Ткаченко, мого брата прізвище Ткаченко. Якби я хотів, в мене було прізвище Ткаченко, ну так що? Ну вона хотіла мене екзотично так назвати, в мене батько, якого я ніколи не бачив, да? Екзотичний там узбек. Да? Я тільки радий, я в дитинстві шкодував, коли мене дражнили 100% українці та росіяни та інші етнічні групи. А зараз я навпаки, я задоволений, я думаю, що саме цей набір генетичний, волелюбство злилося українського народу там, і узбекських цих душманів, які лупили краснопузик, да? В Середній Азії. От, я думаю, що це така вийшла суміш, та, що треба для цієї ситуації. Хай кажуть, що хочуть, аби це розповсюджувалося далі. Рустаме, проста людина з вищою юридичною освітою, яка не належить до жодної партії, може приїхати на конгрес? Дякую. Так, може. Проста людина з вищою юридичною освітою обов'язково повинна їхати на цей конгрес, тому що нам треба робити трибунал, нам треба слідчі органи робити, нам треба дуже багато допомоги з людей, з юридичною освітою, від людей. То, будь ласка, так. Да. Я відстав, мабуть, на годину від запитань. Я за столи, тому що захисту ніякого немає. Ну, ви зрозумієте, це називається баланс. У вас порушений баланс, у вас немає балансу між ну, державою, там, втручанням держави і правами громадянина. Коли у вас з'явиться ствол, цей баланс вже частково буде зовсім в іншому місці. Бо вже поліцейський, ну, йому треба вже 10 разів подумати перед тим, як зробити навіть якийсь агресивний зауваження або агресивно якось навіть в вашу сторону рухатися. Ви подивіться на поліцейських, американських, ну вам важко подивитися, я зняти це не можу. Як американський поліцейський підходить до автівки, коли він її зупинив. Він дуже обережно це робить, дуже вічливо все робить. Тому що він не знає, тому людина може бути зброєю, людина може тільки посварилася з жінкою і не в собі. Нащо піднімати це ще на вищий рівень? Ні. Дуже спокійний у нас поліцейський. По 10 разів вони людину попередять, що він робить щось не так. По 10 разів вони його попередять, які будуть наслідки. У вас цього немає і не буде, тому що у вас дисбаланс, у вас немає балансу. Про вуличну злочинність я взагалі мовчу. Тільки з'явиться
розумієте, нагородні ці зброя, вона у одного з мільйону фактично, розумієте? Тому злочинці зневажають цей факт і взагалі не звертають на це увагу. Коли ж кожний третій, ну кожний п'ятий доросла людина буде мати право на скрите носіння зброї, і злочинець знає, що ну, будь-кого, ну там тіточка якась, там молоденька дівчина, да, там хлопець, дядько, дідусь, будь-кого може бути зброя. Злочинцю це дуже-дуже важко вже щось зробити, спланувати. Ну, а якщо якісь будуть йти на злочин, і їх на місці будуть стріляти, то ну так сталося, що я можу зробити? За статистикою, я не пам'ятаю, здається, у всіх Сполучених Штатах під час скоєння злочинів поліцейські застрілюють 5 тисяч людей на рік. Свідомі законослухняні громадяни застрілюють під час скоєння злочину 7 тисяч злочинців на рік. Більше, ніж поліція. Статистика. Все зміниться одразу. І не може бути тиранії в державі, де люди озброєні. Не може бути. Ми повинні зробити тиранію над хапугами. Народну тиранію. Вони повинні отримати обратку за всі ці роки знущання. Це знущання над людьми. Вони ж не просто вас грабують і роблять це так, щоб ви це навіть не помічали, да, або якось там вас при цьому ну, заспокоюють, кажуть, та не розстраювайся, завтра може буде класніше чи щось таке. Розумієте, це таке, ну, якесь такий грабіжник з совістю ще якоїсь, да? А вони грабують та ще знущаються з вас. На коліна, походи по судам, ага, ти Ноздрівська, дуже багато балакаєш, вбили страшенним чином. В ліс когось повинні. Ще знущаються над вами. То скільки ця пружина буде стискатися? Вона повинна розпрямитися? Давайте її контрольно якось правильно, прямо в напрямку розпрямимо і будемо будувати нову країну. Так, я так розумію, що питань вже вони якби іссякли. Я бачу погодження та... Боже, я на годину відстав від ваших коментів. Я не знаю, як не зігнати зараз. Коли і ким буде, має написана нова конституція? Це колективна повинна бути праця. Чи Юхнівський працює над цим? Ну, пан Юхнівський, який має досвід інших країн, я хочу сказати, вільних суспільств, який він має досвід? Бо написати чергову радянську конституцію, вдягнути її вишиванку, я... попередив би. Пан Зіновий Парасюк прийшов на ефір. Я вас вітаю, якщо ви мене бачите, і шаную вас за вашу сміливість, і ви для мене є, ну, на кого треба рівнятися, якщо можна так сказати. Ваша принциповість, чесність. Я вам дякую за вашого сина. Президента бажання немає, я вже відповів. І я вам так скажу, якщо це все правильно розставляти, я нікуди не поспішаю, мені зараз буде 12 березня, мені буде 48 років. Я нікуди не поспішаю. Якщо ми зробимо все правильно, і повторюю, ну чесно вам кажу, я нікого не бачу на посаді міністра МВД, МВС, окрім себе. Чому? Тому що ну, немає у вас людей, які це все знають, як воно в інших країнах. Ну, може, він Німеччину краще за мене знає, але Америку він не так добре знає. І все таке інше. І я думаю, що президенти треба йти, коли в тебе вже є політичний багаж якийсь конкретний. Ну, не просто, що ти там міністром був у уряді Януковича, ти англійську мову розмовляєш, і за це повинні всі бігти і тебе обирати. Я думаю, український народ вже трошки порозумнівши, ну, обломавшись на одному президенті, на другому, на третьому. Я думаю, що все-таки еволюція якась є прискіпливості до кандидата президента, в президенти. От. І я думаю, що цілком логічно спочатку показати результати, да, у вигляді Конгресу, у вигляді там, керівництва над цими таємною екзек'ютою. Да. Якщо вдасться нам перемогти, якщо зроблю реформу,
і продемонструю українському суспільству, що да, я здатний на організацію цього, на ідею цього, на провадження цього, то тоді, якщо вже йти на президентські вибори, не зараз, а там через 4 роки чи через 5, як там Конституція буде це, то тоді це зовсім другий кандидат. Це кандидат, який не словом, а справами своїми, ну, показав, доказав, щось продемонстрував. Це вже друга зовсім людина. А так просто, що вам подобаються мої слова, і іти там в якісь президенти чи щось таке, ну, я вважаю, що це ви занадто мені даєте кредиту, який я ще не заслуговую, я так вважаю. Хоча, да, кожному, як казали, поганий казак, який не хоче стати гетьманом. Це не справжній козак, попереджував, що справжній козак завжди хоче стати гетьманом. Ну, коротко про себе розказувати, це я вже декілька разів це робив. Ви можете це побачити там в іншому відео. Також можете на фейсбучній сторінці знайти мою сторінку в інтернеті, яку я там вже 3 роки туди не заходив, але там є коротенька автобіографія, яку ви можете прочитати. Але вона, повторюю, 3-річної давнини до того, як мене викрили і повезли вбивати з Майдану. Сергій Галєцький, перестаньте мені задавати одне і те ж питання, скільки людей. Так, дякую всім за підтримку, за повагу. Я feelings are mutual, тобто навзаєм. Я до вас теж відчуваю повагу. Достатню повагу, щоб навіть коли сюди приходить якийсь парохобот, щоб спочатку спробувати до нього відноситися як до людини, а не чоколадної скотини, розумієте? Але вони вперті дуже. Вони як рогом цим пруться в цей торт Рошен, то вже там нічого не зробиш. Аліна, як долучитися до цього руху? Живу в Сан-Дієво. Пані Аліна, будь ласка, напишіть мені в приват, і ми звідти підемо, тому що допомога потрібна. І наша українська діаспора повинна бути бустером, да, початковим цим бустером, цим першим двигуном, який виводить цей космічний корабель на орбіту. І саме за кошт наших ресурсів і нашого інтелекту ми повинні українському суспільству і нашим співвітчизникам допомогти з цим процесом. Це наша відповідальність. Тому всі, хто з діаспори, всі, хто за кордоном, будь ласка, пишіть на мою сторінку, не можете до мене пробитися, пишіть закордонні частини УПА, пишіть на сторінку Перший національний український конгрес. Є сторінка розвідка ЗЧ УПА, але там більш така специфічна інформація по всім цим злочинцям, як правило, приймається. Але, ну, достучитися, напишете, і будемо налагоджувати зв'язок обов'язково. Так, я не буду обговорювати зараз партії та особистості. Я попереджую одразу, що багато там людей, які провладні, вони просто, ну, не поїдуть на цей конгрес з зрозумілих причин, да? Ну, щоб прогнутися перед начальством. Одразу буде видно, хто був там, яким патріотом і все таке. Як підтримати цей комітет США? Пані Ірина, ви маєте на увазі організаційний комітет Конгресу. Давайте будемо його створювати, в який повинні входити як і мешканці території України, так і люди, які за кордоном. І, будь ласка, хтось повинен на себе брати якби керівництво цим комітетом. І будемо працювати в цьому напрямку. Тобто не треба мене питати, як. Давайте це, ну, фактично списуватися, створювати. Хтось нехай бере на себе ініціативу і робити.
Мене не цікавлять посади, мене цікавить процес. Це повинно бути зроблено. А хто буде там керівником, хто буде заступником, хто там що, мене це взагалі не цікавить. Також, як мене не цікавлять людей дипломи, ну цьому мене навчив Елон Маск, да, який на дипломи не дивиться взагалі. От. І мене цікавить, щоб цей процес, щоб ми прийшли до результату. Як ми це зробимо? Ми будемо бачити по енергії, по те ж саме, що Елон Маск сказав в своєму інтерв'ю, я його навіть зараз повторю. Ми будемо бачити по діяльності людини, навіть на першому етапі, одразу хто може щось очолити, да, або займатися цією конкретною функцією. Нам треба юристи, нам треба люди HR, тобто Human Resources, відділ кадрів, да, так званий. Нам треба створювати контррозвідку, нам треба створювати силові структури, нам треба, ну, багато чого. У нас також є фонд благодійний, він, ну, поки що це все маленьких відносно розмірах, але потім воно розростеться, і ми повинні допомагати дітям загиблих воїнів на сході України. Дуже багато роботи, не треба питати як. Пропонуйте свою участь, пропонуйте свої ініціативи і давайте їх будемо впроваджувати. Зараз в Україні немає ні одного незалежного від олігархів лідера. Може так. Тому все це починається, движуха, як ви бачите, починається серед діаспори. Рустам, сорі за Руслана, не переймайтеся, я не звертаю уваги на такі дрібнички. Коли Америку або на ви звертаються, і спеціально це пишуть з маленької букви, на це я увагу зверну. Або Україну. Що ви думаєте про Надію Савченко? Я вже казав, цій людині треба сідати за парту і йти вчитися. Так, час ефіру спливає. Я вибачаюсь, кому я не відповів, бо ваші, ну, питання було завалено. Я дякую всім, хто підписується. Будь ласка, розповсюджуйте і не тільки займайтеся цим на Фейсбуці, в реальному житті, доводьте цю ідею. І зараз, я думаю, що ми повинні почати формувати комітет організаційний цього конгресу, в який запрошуються всі небайдужі люди, хто може пропонувати конкретно свою долю участі в цьому. І я думаю, що час зараз звертатися до лідерів, може хто вважає когось псевдолідерами, але зараз час звертатися до лідерів та організацій, які все ж таки є якимись патріотичними, національними, націоналістичними, проукраїнськими силами в Україні. Давайте будемо трошки завищувати нашу толерантність щодо, що там про них пишуть. Бо, повторюю, ну, ви повинні розуміти, 80% контролюють олігархи, і вони зацікавлені в тому, щоб ми пересварилися і були зневажливої думки одне про одне. Давайте зараз не будемо. Багато чого зробили герої правого сектору, багато чого зробили герої свободи. Розумієте? Яроша Уда, який би він там не був, і що там не було, але вони на фронті зараз боронять Україну. Будь ласка, давайте фокусуватися на тому, що нас поєднує. Ми потім розберемося, хто яку конкретну нішу в історії України займе, скажімо так, да? Або роль в цьому процесі. Але зараз нам треба об'єднуватися. Зараз, колись я розказав про референдум, цю ідею я прийшов в штаб правого сектору і їм дав. Зараз я даю нову ідею. Я вважаю, це єдина ідея, яка буде працювати в цій конкретній ситуації. Давайте її розповсюджувати, об'єднуватися, агітувати людей, пояснювати людям. Кому що не зрозуміло, Рустам, який незвідомо звідки з'явився для когось, ніхто там не чув. Я дуже проста людина, дуже доступна людина. У мене, ну, може хтось до цього не звик, але Лех Валенса був сантехніком, якщо ви пам'ятаєте, да, хто знає це, і все таке інше. Не боги роблять ці горщики, і все ми зробимо саме, і як комуністи в інтернаціоналі дуже чітко це зробили для агітації, це до багатьох людей дійшло, що ніхто не дасть вам визволення, не бог, не цар і не герой, да? А все ви зробите власною рукою. Да. Все ми можемо зробити, треба розуміти як. Треба не лінуватися, треба себе віддавати цієї боротьби, треба іноді якусь сміливість мати, всі бояться, я боюсь, треба, ну,
Не можна народитися героєм, можна просто зробити свій вибір в якийсь момент часу. От і все. Робіть правильні вибори. Робіть вибори, за які вам не буде соромно перед вашими дітьми. Робіть життя своє таким, про яке ви потім будете розказувати, і навколо вас будуть сидіти діти, ваші онуки, і боятися слово проронити, настільки цікаво їм буде про це слухати. Обирайте, чи могилку, яку забудуть, або безсмертя. Шлях перед вами, всі шляхи відкриті. Я вам дякую за увагу, дякую за терпіння та розуміння, вибачаю за такий довгий ефір. Думаю і сподіваюся, що пояснив все досить детально, що хто, кого цікавить питання Конгресу, для чого він потрібен, як його робити, вам все, ніяких питань після цього ефіру практично вже не буде. Дякую вам.